Добрий день. Сьогодні ми будемо говорити про найважливіші психічні розлади, найпоширеніші, так? І цю лекцію для нас буде розповідати Мирослава. Ми дуже вдячні, Мирослава, тобі, що ти знайшла час і підготуватися, і провести цю лекцію для нас сьогодні. І я думаю, що Мирослава багато скаже про те, чому це важливо говорити про психічні розлади, і ну напевно, всі, хто прийшли, вже мають якісь уявлення, чому це важливо. З того, що я зрозуміла за останній час, що це актуально, навіть якщо ти не дотичний, ну, безпосередньо десь в близькому колі, просто щоб краще розуміти інших людей і, можливо, якось адекватніше реагувати в певних ситуаціях. От, Мирослава, я передаю тобі слово. Дуже дякую. Дякую всім, що прийшли. Рада вас бачити. Так, і почнемо ми з того, що я буду розбиратися, як переключати слайди. Дані, які ви побачите в цій презентації, взяті з двох основних джерел: це сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я та європейські гайдлайни. Перекладені шведські гайдлайни, але по суті. Тому є кілька посилань на слайдах. Якщо цікаво, я так розумію, презентацію ми потім буде доступ до презентації. Ви зможете подивитися, почитати. Також, якщо будуть потрібні якісь додаткові матеріали, то я, якщо є, то відправлю. І от остання доповідь про психічне здоров'я ВООЗ була в 2022 році, і вони нам радісно повідомляють, що психічні розлади становлять 12% глобального тягаря хвороб в усіх країнах світу, і на їх долю приходиться один з 6 років життя, втрачених через непрацездатність. Тобто 16-17% років, які люди втрачають, ну, через непрацездатність, приходиться на долю психічних розладів. Це багато. Також максимальний тягар лягає на плечі людей молодого віку, тобто найбільш продуктивної групи населення і, ну, однієї з найбільш вразливих. І також цікаво те, що непрямі втрати на психічні розлади, тобто непрацездатність, лікарняні, проблеми на роботі і так далі, значно перевищує прямі витрати на лікування. Тобто те, що ми могли би витратити на лікування психічних розладів, ми в 2-6 разів більше витрачаємо на нелікування цих розладів. Ну, на ігнорування в даному випадку, на жаль. Тобто ситуація в деяких місцях невтішна, вона покращується, є прогрес, але важливо розуміти, що ситуація з психічним здоров'ям і охороною психічного здоров'я в світі не є оптимальною. Тобто в нас великі проблеми саме на системному рівні. Не тільки в нас, не тільки в Україні, в світі. Так? Також важливо зазначити, що статистика береться переважно з країн з високим рівнем доходу і є більш надійною від країн з високим рівнем доходу. Тобто ми доволі мало знаємо, ну, щось знаємо, але недостатньо і недостатньо достовірно про те, що відбувається в країнах, що розвиваються. Але що таке здоров'я? За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, психічне здоров'я – це не просто відсутність розладу. Це не просто відсутність діагнозу. Це стан добробуту. Тобто людині добре, добре живеться людині, коли вона здорова. При якому кожна людина може реалізувати свій власний потенціал, впоратися з життєвими стресами, продуктивно та плідно працювати і робити якийсь внесок у спільноту, у життя спільноти. Тобто психічно здорова людина не просто не має симптомів, синдромів і так далі. Вона соціально адаптована, вона отримує задоволення від життя і, ну, та, напевно, універсальна формула. Їй живеться добре. Тобто їй окей, іноді можуть бути якісь проблеми, але більшу частину часу людина здорова почувається добре. До конкретних критеріїв психічного здоров'я належать усвідомлення та відчуття безперервності, постійності та ідентичності свого фізичного та психічного я. Тобто мене не хитає між тим, що я там, я дерево, я анархіст, я там, не знаю, вічне джерело Божої любові і все таке інше. Тобто я знаю, хто я,
І я знаю це впевнено більшу частину часу, хоч на якомусь рівні. Тобто це не змінюється радикально кожного дня або постійно. Так. Відчуття постійності та ідентичності переживань в однотипних ситуаціях. Що означає? Я однаково реагую на людину, яка наступила мені на ногу, в більшості випадків дороги на роботу. Ну, типу, зазвичай я втомлений, вранці хочу спати, мене все бісить, тому я хочу наричати на цю людину. Але я цього не роблю більшу частину часу, коли їду, ну, умовно, так? Або я зазвичай радію ранковій каві. Це радикально не змінюється в однотипних ситуаціях. Однотипних, тобто одні і ті самі стимули. Критичність. Це здатність розуміти або визнавати реальність і змінювати думку за наявності доказів, тобто реальних фактів. Критичність до себе та своєї власної психічної діяльності і її результатів. Тобто, я усвідомлюю, що я гніваюсь, або я усвідомлюю, що я забуваю слова іноді. Або я не усвідомлюю, що я гніваюсь, або що я виснажена, наприклад. Але до мене підходить людина і каже: ти знаєш, ти сьогодні весь ранок позіхаєш, може, ти не виспалась. Я така: о, та, дійсно. Протилежність, тобто некритичність до власного стану, універсальний приклад – це манія. Тобто я 3 дні не їла і не спала, але я вважаю, що в мене все чудово, я офігенна. Тобто я витратила всі свої гроші на лотерею, але мені так круто, життя прекрасне, я все правильно роблю. Типу, взагалі, супер, життя супер. І якщо мені кажуть, знаєш, ну, мені здається, щось не так, я можу їх послати далеко і надовго, або просто проігнорувати. Це не критичність до власного стану. Тобто, коли людина не усвідомлює, що з нею відбувається, і коли їй презентують реальні факти про реальність, вона їх або агресивна до людини, яка презентує такі факти, або просто ігнорує, або так чи інакше не визнає те, що відбувається насправді. Далі, відповідність психічних реакцій, силі та частоті впливів середовища, соціальним обставинам та ситуаціям. Відповідність психічних реакцій, силі і частоті впливів середовища означає, що якщо мене облаяв сусідський собака, я не стріляю в нього з гвинтівки. Якщо моя дитина щось від мене хоче, ну, типу, я не збурляю її з вікна, або, ну, хоч якось на неї реагую. Тобто сила і як це, модальність моїх реакцій відповідає ситуації. Я сумую, коли хтось помирає. Я радію, коли хтось сміється або комусь добре. І я радію відповідно до ступеню радісності події. Тобто я не відчуваю неймовірного всеохоплюючого щастя від ранкової чашки кави. Я просто відчуваю задоволення. Але я відчуваю це всеохоплююче щастя від там, щастя моєї дитини або близькості з моїми друзями і партнером. І від того, що ну, відповідає за ступенем значущості, як мінімум для мене, але зазвичай є певні соціальні норми, яким більшість відповідає. Далі, здатність самокерування поведінкою відповідно до соціальних норм, правил і законів. Це означає, що якщо в моєму соціальному середовищі прийнято говорити гучно, я, скоріш за все, можу говорити гучно. Не обов'язково буде це робити, але я можу відповідати цим нормам. Або навпаки, якщо прийнято говорити тихо, я можу говорити тихо. І я зазвичай все ж таки, коли там це не близьке коло, я можу обирати говорити тихо. Або ходити вдягненим на вулиці. Це самокерування поведінкою. Я сама обираю і я співвідношу свою поведінку з соціальними нормами. Я можу з ними не погоджуватись, я можу вважати їх дурними, але я розумію, чому це важливо, зазвичай все ж таки так роблю. Ну, типу, якщо пожежа, я вибіжу голою. Але, типу, зазвичай я вдягнена на вулиці хожу. Тобто це відповідність до соціальних норм, правил, законів. Ну і знову ж таки, банальне непорушення закону, це теж важливо, але там вже більше нюансів. Не завжди порушення законів є ознакою розладу.
Далі, здатність планувати власну життєдіяльність та реалізовувати заплановане. Це не означає, що я завжди роблю те, що скажу. Але це означає, що якщо я вважаю, дійсно, я дійсно вважаю, не моя дитина маленька там, бо ваш підліток, а саме доросла, зріла людина вважає, що, наприклад, за день вона може сходити на роботу, приготувати їжу, прибрати, там, погуляти з друзями, поговорити. І вона це робить або робить поправку, тобто адаптується до реальності. Напевне, простіше це пояснити через порушення. Знову ж таки, людина з манією може вважати, що вона за день може переробити сотню справ, тобто подзвонити президенту, погуляти з друзями, продуктивно попрацювати цілий день, паралельно написати шедевр, почати писати книгу, заснувати власний бізнес і так далі, ще список якийсь. Звичайно ж, вона цього не виконує, але людина щиро впевнена, що може. Це приклад порушення. Так? Коли я не можу планувати і реалізовувати ці плани і співвідносити, ну, з моїм досвідом. І далі це здатність змінювати спосіб поведінки залежно від зміни життєвих ситуацій та обставин. Тобто, якщо я їду на роботу через Хрещатик, а він закритий, і я можу завернути на іншу вулицю і поїхати, ну, в об'їзд. Так? Якщо в мене зламалась зубна щітка, я візьму ну, типу, електрична. Я або нею буду вручну чистити, або візьму звичайну щітку, почищу звичайно. Приклад порушення – це люди з розладами аутистичного спектру, зазвичай класичний аутизм, коли якщо моя тарілка не стоїть там, де мені треба, я їсти не можу. Прям реально не можу. Якщо якийсь ритуал неправильно зроблений або не зроблений, в мене буде істерика, або я просто не зможу далі рухатись, доки цей критерій не буде виконаний. Тобто, доки не буде виконана правильна для мене правильна послідовність дій, я не можу йти далі. Я не, ну, тобто, якщо щось змінилося, це прям крайній приклад, але якщо ми пішли гуляти, ліфт був зламаний, а мій ритуал включає в себе поїздку на ліфті, я просто не зможу піти нікуди далі. Ну, мене накриє так, що я буду там сидіти під тим ліфтом. І це дуже важливо розуміти, що для людей, в яких є такі розлади, ці розлади порушують їхню життєдіяльність. Вони не можуть вести, ну, нормальне життя, не те слово. Але, в принципі, психічні розлади – це саме порушення. Тобто людям погано, або люди не можуть робити те, що більшість може, через ці розлади. Щодо статистики. Також чому важлива тема? Тому що за оцінками ВООЗ, один з чотирьох людей в певний момент свого життя матиме той чи інший психічний розлад. Зазвичай депресія чи тривожність. Ну, тривожні розлади. Але один з чотирьох – це 25%, так? Чи більше? 25% людей протягом свого життя в якийсь момент зазнають впливу психічного захворювання. І я би, ну, від себе я б додала, що 100% людей зазнає впливу чужих психічних захворювань. Так? Тобто про це важливо думати, про це важливо знати. І що найгірше, це 100% людей з психічними захворюваннями зазнають впливу інших людей, типу здорових, які їх не розуміють, часто травмують і стигматизують. Тобто одна з проблем, яка погіршує стан людей з психічними захворюваннями, це те, що здорові люди не розуміють, знецінюють, займаються віктимблеймінгом, займаються стигматизацією. Тобто ще більше ускладнюють життя людей з психічними розладами. Це як, якби ми били людей з ампутованими кінцівками туди, де в них рана. Так виглядає життя багатьох людей з психічними захворюваннями. Вони страждають від нерозуміння і постійно отримують додаткові негативні стимули конкретно в слабкі місця.
просто тому, що інші люди не розуміють або вважають, що це неважливо. З цифр все дуже просто. Приблизно 350 мільйонів людей в світі страждають від депресії, приблизно 700 тисяч накладають на себе руки, порівняно з 619 тисяч людей, які помирають від малярії. Доволі рідка, до речі, ну, ніби не найчастіша інфекція, але більше, ніж від інфекції, скажімо так, яку ми вже вміємо лікувати, от таке. Самогубство є четвертою провідною причиною смерті серед людей віком від 15 до 29 років. Тобто через самогубство ми втрачаємо молодих людей в першу чергу. Найбільше від серед дівчат і молодих жінок, тобто є певна відмінність гендерна. Майже те, що казав, та, майже 9 з 10 людей з психічними розладами, 90%, скажімо, та, умовно, зазнають стигми та дискримінації, що негативно впливає на їхнє життя і, до речі, на їхні прогнози відновлення. Тобто ті, хто могли би відновитися, скоріш за все, не відновлюються, як мінімум, частково через стигму і дискримінацію. Тобто ми ще більше втрачаємо людей. У країнах з високим рівнем доходу 5 з 10 людей, які потребують психологічної допомоги, не отримують доступ до необхідного лікування. Тобто лікування є, але люди до нього не доходять через ті чи інші причини. В країнах з низьким і середнім рівнем доходу ця кількість зростає до 9 з 10, тобто більшість взагалі не отримує допомоги. Це слайди з доповіді Всесвітньої організації охорони здоров'я про саме психічне здоров'я. Також просто цифри. 970 мільйонів людей зараз живуть, ну, в 22-му році, живуть з тим чи іншим розладом. Тобто 970 мільйонів, майже мільярд. Найбільш поширені, як ви бачите, та, це тривожні розлади, депресивні розлади розвитку, те, що в нас називається нейропсихічні розлади або англійською neurodevelopmental, тобто нейророзвиткові, ну, з термінологією складно, але суть в тому, що це розлади розвитку, які проявляються в дитячому віці ще. Власне, конкретно ADHD. І далі, після цього ще біполярні розлади, contact disorders, це те, що в нас називається, здається, розлади поведінки, чи там інше слово було, мені здається, але суть приблизно та сама. Тобто девіантна поведінка, антисоціальна, переважно у підлітків і дітей. Далі аутизм, шизофренія і розлади харчової поведінки. Далі. Це проблеми, це також слайд з доповіді, це основні проблеми, які ВОЗ бачить в тому, як ми вирішуємо задачі психічного здоров'я. Це нестача інформації, тобто більшість країн дають якісь дані Всесвітньої організації здоров'я, але ці дані зазвичай недостатні або, ну, типу, не завершені. І також дослідження ведуться дуже мало. Тобто, це більше про фінансування, але там з інших слайдів також є, що доволі мало ресурсів реально йде на дослідження розладів психічного, психічних розладів. І більшість цих досліджень є доволі, ну, такими базовими, тобто етіологія, чому, як, і ми дуже мало знаємо про нюанси. Наскільки я розумію, лікування і фізіологію. Ну, якщо простіше це сформулювати, ми мало знаємо про те, що взагалі таке реально психічні розлади в деталях, і ми недостатньо туди вкладаємо ресурсу в те, щоб дізнатися. Далі це нестача управління, тобто неадекватні політики, плани та закони. І навіть не реалізовуються. І
Пріоритети також неефективно розставлення пріоритетів. Тобто більшість грошей іде на лікарні, які, до речі, також отримують доволі мало фінансування, але суть в тому, що далі ще буде, але я одразу скажу, проблема не вирішується наявністю психіатричних лікарень. Тобто проблема психічного здоров'я вирішується не в лікарнях. Або не в першу чергу в лікарні. Та лікарня – це останній крок. Далі, нестача ресурсів і нестача спеціалістів. Тобто, все кладається мало грошей і уваги, недостатньо медикаментів і недостатньо розвитку нових медикаментів, недостатньо людей, які працюють в цій сфері. І тут ще кажуть, що більшість немає. В країнах, що розвиваються, немає доступу до інтернету, тобто до цифрових ресурсів. Ось так. І та останнє це нестача власної допомоги, тобто сервісу. Більшість людей з психозом не отримують адекватної медичної допомоги. І доволі мало взагалі в доступі є сервісів і спеціалістів, які могли би допомогти. Ось це про дослідження, що менше 5% досліджень в сфері здоров'я йде на ментальне здоров'я, то майже нічого. І логічно більше в країнах з високим доходом, ніж в країнах з низьким доходом, але все одно 8% це дуже мало. Всесвітня організація охорони здоров'я вважає рішенням не лікування в психічних лікарнях, а допомогу засновану на спільноті. Тобто інформованість широкого загалу, допомога через групи однолітків, через дотримання прав людини через нетворкінг і інтеграцію різних сервісів, може навіть не медичних, тобто не спеціалізована медична допомога і більше фокусу в позастаціонарні методи допомоги і більшу доступність. Але що важливо, ментальне здоров'я. Це питання, яке має вирішувати система. Не одна людина, в якої проблема з психічним здоров'ям, а вся спільнота, вся держава і, ну, в сумі, звичайно ж, весь світ. Тобто, це не та проблема, яку ми можемо вирішити на індивідуальному рівні. І це навіть не та проблема, яка створюється лише на індивідуальному рівні. Та за гени відповідає людина, але за умови і за те, чи людина отримує ті стимули, які сприятимуть реалізації, тобто експресії цього гена, залежить від оточення. Це дуже важливо пам'ятати. Ще один спосіб вирішення проблем психічного здоров'я, знову ж таки, Всесвітня організація здоров'я наголошує на тому, що непримусові практики, непримусова допомога є кращим підходом до менеджменту людей з психічним з психічними розладами. Тобто набагато краще, якщо вся допомога, яку ми надаємо, не є примусовою. Тобто, коли ми залучаємо людину, коли ми інформуємо персонал про ненасильницькі методи допомоги, та? Тобто без примусу, це і покращує результати, і є насправді легшим в реалізації, як для клієнтів, пацієнтів, так і для персоналу. Чим більше непримусових практик ми застосовуємо, тим краще. Чим більше ми залучаємо людину в власне відновлення, власне психічне здоров'я. Що не означає лишати її один на один з цим. Про всяк випадок трошки. Так, не дивлячись на те, що проблем багато, життя продовжується. Попри хронічний і довготривалий характер деяких психічних розладів, при належному лікуванні люди можуть жити продуктивним життям і бути важливою, продуктивною, повноцінною частиною своїх громад. Тобто,
Найстрашніше, та шизофренія. Людина взагалі не знає, де реальність. Понад 80% людей з шизофренією можуть позбутися рецидивів наприкінці одного року лікування. Один рік лікування, і вони як здорові люди, так? Ну, не на 100%, але вони можуть жити повноцінним життям вже через рік. Ну, звичайно ж, в поєднанні з допомогою сім'ї. До 60% людей з депресією можуть одужати при правильному поєднанні антидепресантів і психотерапії, що часто є проблемою. Частина людей іде лише в психотерапію, не хоче ніяких медикаментів, частина людей йде тільки в медикаменти, не хоче нічого в своєму житті змінювати. Це погіршує прогноз. Ну, більше рецидивів, менше рейтингу одужання, тобто краще поєднувати. Але так, більше половини людей можуть одужати, тобто повністю бути вільними від депресії. І це прям найкращий результат. Та все ж таки якесь покращення має більшість. До 70% людей з епілепсією можуть позбутися взагалі нападів при лікуванні простосудомими препаратами. Вони не всі дорогі і не всі прям надскладні, і навіть не завжди дають побічну дію. Тобто іноді дійсно потрібна пожиттєва терапія. Але це означає свободи від нападів, свободи від подальших когнітивних порушень внаслідок цих нападів і так далі. Тобто більше ну, до 70-ки, знову ж таки, більше половини людей можуть мати здорове життя. І знову ж таки, ВОЗ наголошує, що відповідальність за вирішення цих проблем лежить на урядах, не на пацієнтах, на урядах. Ключові тези з точки зору ВОЗ – це перше, один з восьми в світі живе з психічним розладом. Психічні розлади включають значні порушення, я наголошую, значні порушення в мисленні, емоційній регуляції або поведінці. Якщо ви бачите людину трохи дивно, не означає, що вона хвора. Існує багато різних типів психічних розладів. Існують ефективні методи профілактики і лікування, ефективні методи профілактики і лікування є. Існують, та? Ми вже їх знаємо. Більшість людей не мають доступу до них. Або тому, що вони не доходять, або тому, що ресурсів мало, або тому, ну, тобто на них не вистачило, або вони навіть не дійшли туди, не пішли шукати. Та? Що особисто я хочу, щоб ви запам'ятали? Перше. Розуміти природу психічних розладів важливо не лише для кращої якості власного життя, але й для дестигматизації та полегшення життя тих людей, що живуть з цими розладами. Але важливо пам'ятати, що серед цих людей рано чи пізно можете опинитись ви. І, як ви пам'ятаєте, один з чотирьох, 25% за статистикою ВООЗ, деякі кажуть, що взагалі кожен рано чи пізно стикнеться з тим чи іншим психічним розладом. Чим довше живемо, тим більше шансів, так? Але якщо не виходить фокусувати увагу на цьому питанні через інтереси спільноти, можна фокусуватись на власних. Тому що якщо спільнота розуміє, що таке психічні розлади і що з ними робити, і чому важлива дестигматизація і відсутність дискримінації, тобто рівність, гідність та дотримання прав людини, то і вам також буде легше. Людина може бути продуктивною та щасливою, не дивлячись на психічні розлади, якщо матиме достатню підтримку і допомогу від оточення і отримує лікування, звичайно. Та? Неможливо покладати відповідальність на сім'ю, рідних, друзів і так далі. Без лікування це не панацея. Комусь допомагає, комусь ні, але у випадку більш тяжких розладів це взагалі не рішення. Потрібне лікування. Зазвичай медикаментозне плюс психотерапія. Це краще, ніж як це? Відмова від визнання реальності, я забула слово. Але дуже важливо, щоб було і лікування, і підтримка близьких, але коли вони є, життя може бути хорошим, приємним, радісним. Тобто це можливо, це доступно, потрібно лише отримати цю допомогу. Відповідальність за стан психічного здоров'я населення не лежить на кожному окремому індивіді, і можливість впливати на це особисто сильно обмежена.
Тобто, не дивлячись на попередній пункт, та, коли задача людини все ж таки взяти цю допомогу, це не означає, що в кожної людини така можливість є. Та навряд чи депресивний хлопчик з Зімбабве знайде собі якісного КПТшника. На жаль. Або з будь-якої країни, що розвивається. Іноді потрібно шукати далеко, іноді це взагалі неможливо, але на щастя, там, де живемо ми, зазвичай можливо знайти допомогу самому. Але це не ваша відповідальність, щоб та допомога була, щоб вона існувала. Це не відповідальність людей, які живуть з психічними розладами, аби вони мали в доступі ту допомогу, яка для цього потрібна. Дуже важливо не звинувачувати людину в тому, що вона має той чи інший розлад. Дуже важливо розуміти, що люди не обирають бути хворими, люди не обирають страждати, і люди не обирають мати ті проблеми, які вони мають. Що означає звинувачувати в цьому? Погана ідея. Окрім того, що це не допомагає, це ще й несправедливо. І вирішення проблеми психічного здоров'я це питання системного рівня, і вирішувати ми його повинні як група, як спільнота, як держава разом. І особисто від себе дуже прошу вас будьте уважні і утримуйтесь від віктім-блеймінгу, знецінювання та будь-яких інших форм психологічного насильства стосовно як здорових, так і людей з психічними розладами. І далі конкретно по суті справи. Це вже така технічна частина презентації. Що таке, власне, психічний розлад? Це клінічно значуще порушення пізнання, емоційної регуляції або поведінки людини. Зазвичай це пов'язують з дистресом, тобто надмірним навантаженням на нервову систему, або порушенням у важливих сферах функціонування у мозку, у ЦНС. Існує багато різних типів психічних розладів. Поширеність, вже казали, один з восьми, 980 мільйонів у всьому світі. Найпоширеніші тривожні та депресивні. Через пандемію ця кількість зросла, за попередніми оцінками, на 26 і 28% відповідно, тобто тривожні 26, депресивні 28. І знову ж таки, більшість людей не мають доступу до ефективної допомоги, і більшість стикається все ж таки зі стигмою, дискримінацією та порушенням прав людини. На жаль. І наш план за конкретними нозологіями це тривожні розлади, депресія, біполярний афективний розлад і порушення розвитку, тобто нейропсихіатричні розлади у дітей та підлітків. І ми почнемо з тривожних розладів. Це велика група насправді, ви побачите потім. Ключові факти це найпоширеніші розлади у світі. В 2019 році 301 мільйон, в 2022, до речі, не дивилися. Але, казав, на 26% більше. Від тривожних розладів страждають переважно жінки, тобто більше жінок, ніж чоловіків. Часто ці симптоми виникають ще в дитинстві чи підлітковому віці. І наскільки я пам'ятаю, Сапольський навіть казав, що є певна залежність від того, від стану матері під час вагітності, тобто травми, катаклізми і так далі під час вагітності, підвищують кількість рецепторів, не пам'ятаю яких, скоріш за все, якихось дофамінових, питання лише де, напевне, в мигдалині. Тобто підвищують чутливість до стимулів про небезпеку. Тобто це прям не лише на генетичному, але й на епігенетичному рівні. Існують високоефективні методи лікування. Ну, це один насправді з точки зору, якщо дивитися з точки зору психотерапії, то це одна з найбільш досліджених категорій. І в КПТ це вважається одна з найпростіших категорій для лікування. Ну, тобто є чіткий алгоритм, який стабільно працює. Тобто, це не означає, що це найпростіше для людини, так? Це означає, що найпростіше вести цю терапію, тому що вона вже добре досліджена. І ми знаємо більшість варіантів. Ну, не ми, терапевти. І приблизно 25% людей з тривожними розладами отримує лікування специфічне правильне.
Що таке тривожні розлади? Тривожні розлади означають, що людина відчуває надмірний страх або занепокоєння, або щодо конкретної ситуації, наприклад, коли мова йде про панічні атаки чи соціальну тривогу, або якщо мова йде про генералізований тривожний розлад, щодо страх або занепокоєння стосується широкого кола повсякденних ситуацій, тобто що завгодно може бути так. Зазвичай ці люди відчувають ці симптоми протягом тривалого періоду. Тобто це не те, що сьогодні я дуже тривожний. Або там минулого тижня я там, не знаю, весь тиждень як на голках сиджу. Ні. Це кілька місяців, ну, типу, стартовий діагностичний період, це 2 тижні. Також важливим симптомом є уникнення. Тобто людина починає уникати ситуації, які викликають тривогу. Або намагатись заглушити ці стимули. Тобто алкоголь, тютюн, психоактивні речовини і так далі. Це про уникнення. А інший, чим серед інших симптомів тривожних розладів, проблеми з концентрацією уваги або прийняттям рішень. Тобто, я не можу зосередитись на тому, що я зараз роблю. Я читаю книгу, я відволікаюсь через один абзац. Тобто, я там починаю читати, і мої думки кудись тікають, або якийсь там звук я почув, мене це там нервує, або про щось я почав думати. Я не можу тримати увагу на одній темі, навіть якщо дуже хочу. І мені важко приймати рішення, тобто я не можу визначитись. А що якщо тут? А що якщо в мене в голові настільки інтенсивне, що я не можу визначитись, що робити? Ну, буквально не можу обрати курс дій. Якщо там мені, уявімо, 16 років, я сиджу паралізована, не можу подати документи взагалі нікуди, тому що не можу визначитись між Шевченка і Політехом. Ну, і нікуди не рухаюсь. Тобто, це не те, що я віддала ці документи, щось зробила, сиджу нервую. Ну, це типу нормально. До певної межі. А далі, це дратівливість, постійна типу, напруга, неспокій. Тобто я не можу сидіти на місці. Мене все бісить, я ричу на людей, я не дуже контролюю свій стан. А серед соматичних симптомів може бути нудота, тобто моя симпатична нервова система настільки сильно активується, що я не можу їсти, в мене болить живіт. Тобто в мене звужуються судини, які в травному тракті, і мені боляче від цього. Ну, тобто, той шеміду. В дітей особливо дуже часто тривожні розлади проявляються соматично. Та, тому що вони не дуже можуть ідентифікувати, що вони відчувають, але оцей постійний стан напруги виражається зазвичай от такими соматичними симптомами. Це не психосоматика, не магія, нічого, це банальний рефлекс. Та, це дуже, дуже пряма. Чітка лінія. Напруга, активація симпатичної системи, звуження судин. Все. Так? Нічого додатково. Прискорене серцебиття туди ж, так? Активація симпатичної системи. Пітливість, тремор, тремтіння, це проблема перекладу. Вибачте, це був машинний переклад. Тобто, коли людина не контролює це, там руки трясуться, якісь бувають фасцикуляції, тобто, коли частина м'яза скорочується, ну, не весь м'яз, та, там, а щось, не знаю, нога дригається. Один м'яз в нозі дригається. Тобто нога сама не рухається, а м'яз дригається. Так, частина м'язів, якщо це достатньо чітке пояснення. Вибачте, якщо підбираю слова не ті. Далі, проблеми зі сном. Тобто я не можу заснути. Ну, типу, я півгодини, годину засинаю і не можу. Та іноді там і півночі лежу. Прокидаюся серед ночі кілька разів. Я прокидаюся за 2 години до будильника, або там за годину, або за півгодини. Я прокидаюсь завжди втомлена. Тобто це все проблеми зі сном різного роду, характерні для тривожних розладів. Відчуття небезпеки, що насувається, тобто невідворотньої небезпеки. Паніка, приреченість, тобто я нічого не можу з цим робити, безпорадність. Тривожні розлади мають таку особливість, дуже часто вони комбінуються з депресією та іншими розладами. Особливо з депресією, тобто тривожні розлади самі по собі можуть бути причиною депресії, тому що вони виснажують нервову систему. Також при тривожних розладах частина людей обирають уникання через психоактивні речовини, тобто наркоманія, алкоголізм і так далі, можуть бути наслідком тривожних розладів також. Ну, типу, як патологічний менеджмент. І також, звичайно ж, ризик суїцидальних думок і поведінки, тому що деякі тривожні розлади настільки інтенсивні, що людина не може жити нормально, ну, взагалі втрачає волю до життя і, ну, не може функціонувати.
і обирає суїцид. Те, що казала, тривожних розладів багато. Про що ми будемо говорити сьогодні? Це генералізований тривожний розлад ГТР і панічний розлад. Але також є соціальна тривога, агорафобія, ну, специфічні фобії їх називають, але агорафобія найбільш відома. Тобто люди, які бояться відкритих просторів і взагалі будь-яких ситуацій, які можуть викликати, ну, таке абсолютне уникнення. Вибачте, на мене наповзають. Коли людина уникає будь-яких стресів. Тривожний розлад розлуки, я не знайшла адекватного перекладу, тому є як є, але це означає, що людина неймовірно боїться втратити близьких, незалежно від реальності. Тобто, навіть якщо нічого не відбувається, все добре, людина там, я тебе люблю, я з тобою завжди буду і так далі, людина постійно боїться втрати. Ну, тобто, тримає поряд з собою, ну, типу, як. Намагається навіть контролювати інших людей, аби, не дай Боже, не втратити. Специфічні фобії, тобто, ну, ти ще казала, та, це конкретні страх перед чимось конкретним. Ну, наприклад, я боюсь конкретно павуків, я боюсь конкретно висоти. І боюсь не просто боюсь, а це означає, що я тікаю з кімнати, якщо я павука бачу. Навіть якщо це кімната, в якій в мене зустріч з майбутнім босом. Ну, тобто, моя кар'єра від цього залежить, я війти в кімнату не можу. Тобто я не просто боюся їх, моє життя руйнується, коли я бачу павуків. Оце фобія. Так? Це означає, що я не можу толерувати той чи інший стимул настільки, що мені важливіше уникання, ніж життя. Селективний мутизм – це коли я не можу говорити. Я, може, хочу, але я не можу в певних ситуаціях. Зазвичай це про дітей, тобто, ну, я підозрюю, що це одна з тих ситуацій, коли ідіопатичний хороше слово. В тому сенсі, що якщо ми не дуже розуміємо, чому, то ми кажемо ось тому, а дитина не може пояснити. Тобто ми насправді, тут я б не дуже багато саме конкретно цьому приділяла увагу, тому що коли таке формулювання, такий опис діагнозу, це означає, що ми просто не дуже знаємо, що там насправді відбувається. В людини може бути більш ніж один тривожний розлад одночасно. Тобто це не таке, типу, якщо в мене ГТР, то в мене не може бути чогось іншого. Може. Більш того, це дуже часто коморбідність з депресією або з розладами наркоманії. Дуже часто починаються в дитинстві, те, що ми казали, може бути пов'язано з, тобто може мати генетичний компонент, може бути наслідком того, що пережила мати навіть. Але вони з дитинства зазвичай переходять від підліткової до осліпів. Знову ж таки, частіше жінки, ніж чоловіки. Стандарт лікування – це КПТ плюс анксіолітики або антидепресанти. Все ж таки краще комбінувати. Тобто тут однозначно і терапія, і медикаменти. Є специфічна терапія, ну, КПТ конкретно для ГТР, для тривожних розладів. І самі терапевти кажуть, що панічні атаки, наприклад, та один з тривожних розладів, це або специфічні фобії. Та панічні атаки та специфічні фобії лікуються найлегше, тобто найвищий відсоток успіху. Іноді навіть під час терапії можуть використовуватися анксіолітики для того, аби нервова система звикла до нової реакції на стресор, на фактор. Як, наприклад, я спочатку чіпаю павука тільки під їдозапамом. Але, до речі, добре, що я його згадала. Типу, зазвичай, коли люди кажуть про медикаментозне лікування тривожних розладів, дуже часто згадують бензодіазепіни, тобто їдозапам, ну, найтиповіший, та, або діазепам. Це і барбітурати, та фенобарбітал. Це доволі небезпечні категорії препаратів, які не можна приймати. Вони викликають залежність, їх не можна приймати довготривало, краще взагалі триматися від них подалі. Але якщо мова про бензодіазепіни короткі, тобто менше 7 днів, або конкретно на ситуацію, тобто ми в ході терапії кілька зустрічей, тобто
один раз на тиждень, 3 тижні максимум, використовуємо препарат для того, аби тіло звикло, що можна не боятися павуків. Щоб ми отримали цей досвід, як можна бути біля павука спокійним, не як лікування, як епізодична допомога. Тримайтеся від цих препаратів подалі в усіх інших ситуаціях. Але те, що зазвичай людей дивує, антидепресанти працюють для тривоги. Вони знищують частина, деякі, не всі. Частина антидепресантів знижує тривогу. Ну і, напевне, логічно повідомити, травки не допомагають. Допомагають анксіолітики. Різні. Спитайте свого лікаря, які саме підходять вам. Тобто, валеріанка – це не рішення. Але є певні способи, якими ви можете дійсно собі допомогти або іншим. Якщо людина має запит, та дуже важливо, всі люди з тими чи іншими розладами, вони можуть не мати запиту на вашу допомогу. Якщо вас не просять, не треба втручатися і говорити: «О, в тебе там такий-то розлад, роби ось це, я знаю, я чув, мені казали». Ні, не робіть так, зупиніть це. Якщо ви бачите людину з розладом, запитайте, чи їй потрібна допомога, запитайте, чи вона хоче, щоб її підтримали, запитайте, що саме ви можете зробити. Якщо є, ну, якщо людина висловлює цікавість, то ви можете сказати: «Знаєш, я нещодавно чув, хочеш, я розповім. Та нещодавно чув про те, що може допомогти, чи хочеш, я тобі розповім, там допоможу і так далі». Якщо відповідь так, будь ласка. Якщо відповідь ні, облиште людину спокою, це також важливо. Іноді важливо просто приймати людину, як вона є: депресивну, лежачу на дивані і смердючу, тривожну, бігаючу по колу і там волаючи, що ми всі помремо. Просто приймати. Це також важливий досвід. Важливо, що від нас не відмовляються, навіть коли ми не окей, коли ми не нормальні. Важливо, що до нас дослухаються, коли ми кажемо про те, чого ми насправді хочемо, коли за нас не вирішують, як нам правильно лікуватися. Але якщо вас питають, ось що ви можете сказати. Алкоголь і психоактивні речовини не допомагають, а погіршують стан. Це типові способи уникання. Вони допомагають в моменті, але дуже сильно погіршують ситуацію довгостроково. Регулярна фізична активність дуже допомагає. Це прям оптимальний спосіб і профілактики, і, ну, підтримуючої терапії, допомоги, так? І для депресії, і для тривоги, чисто на фізіологічному рівні. Особливо регулярно, тобто не просто конкретно зараз, але конкретно зараз теж допомагає. Іноді побігати перед сном – хороша ідея, якщо є проблеми зі сном, наприклад. Та? Але треба прислухатися до себе, кому яка активність краще, кому коли краще. Зазвичай краще ввечері, але, знову ж таки, кожному своє. Навіть якщо це просто прогулянка пішки, це вже добре. Тобто не варто знецінювати, якщо людина не в спортзал ходить там, не знаю, не марафони бігає, а просто гуляє там в парку, це також добре. Цього вже достатньо для початку. Та навіть так, це просто цього вже достатньо. Якомога чіткіше дотримання режиму харчування і сну. Також більше клітковини, менше цукру, взагалі краще без цукру, додаткового ми і так достатньо маємо цукру. Тобто, ну, це важливо. Цукор – це важливо, тому що перепади глюкози також підвищують тривогу, агресію і дуже сильно впливають на стан. Ну, тобто погіршують. Ці піки і падіння дестабілізують нервову систему і знижують нашу резистентність і резилієнтність. Тобто краще взагалі без додаткового цукру, але якщо вже треба, то з великою кількістю клітковини або аби зменшити, ну, типу, сповільнити вивільнення. Але дуже важливо режим харчування, режим сну. Тобто навіть якщо здається, що день недостатньо крутий і хочеться ще отримати чогось хорошого, або не виходить заснути, або щось там, ну, типу, дуже важливо, треба подумати про завтра, що я буду робити завтра, або дуже важливо продумати, що ж буде, якщо, і чергова особиста драма. Спати краще. Вам буде краще вранці. От реально, сон
найкращі ліки. Ну, ні, не найкращі. Сон в комбінації з походом до лікаря і підбором вашої особистої схеми, але сон обов'язково. Далі, навички релаксації. Стандартна дихальна гімнастика, тобто дихання за квадратом. Рахуємо до 4 вдих, рахуємо до 4 пауза, рахуємо до 4 видих, рахуємо до 4 пауза. Це, ну, прям один з варіантів. Інший – це там 4-8, ну, тобто довший видих, ніж вдих. Є варіанти. Не так важливо, ну, ні, важливо, яка саме там, залежно від ритму, від режиму, може там або бути людина більш спокійною, або більш, або легше прокидатися, ну, більш в тонусі. Але навіть банально глибоко, повільно дихати і рахувати прогресивне розслаблення м'язів, тобто ви усвідомлено розслаблюєте м'язи там спочатку руки, ноги, потім передпліччя, литки, потім там стегна, плечі, потім грудна клітка, живіт там і так далі, конкретно по м'язах і особливо обличчя. Тобто ви звертаєте увагу на кожен м'яз окремо і розслабляєте його потроху. Це також одна з технік релаксації. Але ви можете завжди пошукати от тут. Ідіть в інтернет і радійте, якщо вже люди так люблять гуглити і лікуватись об інтернет, техніки релаксації. Вперед. Працює, тренуйтесь. Головне, тут дуже важливо. Техніки релаксації не працюють, коли у вас панічна атака, і ви тільки зараз вирішили спробувати. Техніки релаксації працюють, коли ви місяць тренуєтесь, і ось у вас панічна атака, і ви згадали, що ви тренували техніку релаксації і почали її робити. Можливо, спрацює. Якщо ви там довше тренувались в спокійних умовах, та починати тренувати техніки релаксації потрібно в спокійних умовах. Це також формування умовного рефлексу. Тобто ви формуєте звичку заспокоюватись і пам'ятати, що ви в безпеці, коли ви певним чином дихаєте, коли ви вже в безпеці. Тобто це може трохи допомогти, коли ви вже відчуваєте тривогу. Ну, глибоке дихання чисто фізіологічно допомагає. Але краще, коли до цього доєднуються умовні рефлекси. Тобто тренувати техніки релаксації потрібно до кризи. І тренувати постійно, регулярно. Та будильник собі поставити на кілька разів на день, кожні ікс годин дихати. Але це, перш ніж це спрацює для вас в кризі, це має бути звичка. І також ви робите звичку до медитації усвідомленості, тобто mindfulness будь-який, також добре працює. Навіть якщо це кілька хвилин на день, не знецінюйте маленькі зусилля. Далі, ГТР – генералізований тривожний розлад. Генералізований, тому що він стосується всього. Людину тривожить все. Абсолютно. Цунамі десь на Балі, землетруси десь в Тібеті, або де вони там бувають, війна в Ізраїлі, в Україні, і вибори президента в США. Все тривожить, все веде до кінця світу. І ще, звичайно, що її машина зіб'є по дорозі додому. Ну, типу, все. Там хтось кине, щось жахливе станеться. Тобто це, ну, абсолютно не специфічно. Людину постійно все тривожить. Все, що їй важливо, все її тривожить. Критерієм того, що це дійсно розлад, це те, що це триває довго. Ну, тут як мінімум 6 місяців. І людина не може заспокоїтись. Тобто людина не може відволіктись, не може повернутися до діяльності. Тобто це не те, що мене просто, я думаю про це, а це те, що я не можу перестати про це думати. І я не можу перестати цього уникати або щось з цим намагатись робити. Ну, тобто, дуже знижений контроль, людина дуже страждає і не може споратися з цим. Як зазвичай в DSM-5 та в... Ну, зазвичай в DSM-5. В МКБ іноді трохи інакше, але ні, в обох. І там є кілька основних критеріїв. Типу, великих є кілька маленьких, і має бути мінімум, там, в даному випадку, мінімум 3 з великих. Тобто, сильно виражений та неконтрольований неспокій, підвищена втомлюваність, труднощі зосередження, тобто концентрація або туман в голові. Це специфічна річ, складно пояснити, якщо ви колись відчували, ви розумієте, якщо ні, то ні.
Дратівливість, напруга м'язів, ну, напруженість та тонус постійний і порушення сну. Тобто або труднощі з засинанням, або постійно прокидається людина, або раніше покидається, ніж потрібно, тобто не може доспати. І як і з іншими психічними розладами, те, що я не пам'ятаю, чи я заакцентувала чи ні, зараз акцентую. Якщо це психічний розлад, ці симптоми повинні спричиняти страждання, порушувати рівень функції, тобто знижувати функціональність людини. І вони не якщо це саме психічний розлад, так, я забула про це сказати. Психічні розлади зазвичай є діагнозом виключення. Тобто, якщо вас тривожить щось, ви не йдете одразу до психіатра, ви йдете до сімейника. І він перевіряє ваші гормони, ваші УЗІ, ваші аналізи і так далі. Тому що частина цих симптомів може бути викликана ліками, кавою. Та якщо ви п'єте більш, не знаю, літр кави на день, ви будете почуватися ось так, як в цьому, як тут написано. Ви будете так почуватися, якщо ви будете пити багато кави, ну надто багато. Та, або якщо ви будете комбінувати каву, нікотин, не знаю, там енергетики, що ще, ну, всі там стимулятори, які вам відомі, якщо ви будете постійно їх вживати, ви будете почуватись так. Тобто проблема, ну, це можна називати психічним розладом тоді, коли це, ну, умовно кажучи, в нормі, ви почуваєтесь ненормально. Ну, якщо грубо, дуже грубо. Так? І, наприклад, такий стан також може бути викликаний гіпертиреозом, тобто гормональним порушенням, надмірним виділенням гормонів щитоподібної залози. Тому дуже важливо, що перш ніж ви думаєте, що у вас може бути психічний розлад, перевірити всі інші системи і всі інші можливі причини. Тому що іноді рішення простіше. Іноді просто треба пити менше кави, або це може бути проблема з ендокринними органами, або це може бути інший діагноз. Так? Тобто перевіряти диагностику важливо. Ну, тобто іноді здається, що вони схожі. Саме тому важливо, аби діагностував лікар, тому що він зазвичай, ну, професіонали мають більше досвіду, в тому числі саме в диференційній діагностиці. І якщо іноді здається, що лікування те саме, все одно буває важливо розуміти, який саме це розлад, щоб розуміти етіологію, щоб розуміти, звідки воно, щоб розуміти, що з ним робити в деталях. Тому що навіть якщо там всі тривожні розлади це психотерапія плюс анксіолітики або СІОЗ, для якогось розладу краще антидепресанти, для якогось анксіолітики, для якогось краще один курс КПТ, ну, наприклад, сфокусований конкретно на кожній фобії, але для генералізованого тривожного розладу всі ці фобії розібрати не вийде. Там потрібно там трохи інакший підхід, да, до терапії. Тобто важливо. Не займайтесь самодіагностикою. Я це вам розповідаю, щоб ви розуміли, що людина відчуває, коли вона має цей розлад, а не для того, щоб ви його в собі шукали. Та якщо ви хочете пошукати в себе такі розлади, до лікаря. Вибачте, якщо грубо. Але важливо. До лікаря спочатку, потім діагностика. І, власне, важливо зазначити. Але я вже зазначила, що тривожні розлади і депресія часто відбуваються разом або послідовно спочатку тривога, потім депресія. І частина симптомів тривожних розладів може бути частиною симптомів депресивних. Тобто, якщо це виключно тривога, окей, але люди з депресією можуть також мати тривожні симптоми, тобто вони можуть бути дратівливі, вони можуть нервувати про якісь конкретні або неконкретні події, вони також можуть уникати стресорів, але до того ж вони матимуть знижений настрій, тобто нездатність радіти та отримувати задоволення, бути безініціативними, постійно відчувати провину, допиряти собі і так далі. Далі, панічні атаки або панічний розлад – це ще один з типів, один з доволі поширених типів тривожних розладів.
І його особливість в тому, що панічна атака, ну тобто панічні атаки, це короткотривалий стан. Тобто, те, що відбувається з людиною десь там 10 хвилин, дуже швидко, дуже інтенсивно. Тобто людина відчуває серцебиття, ну тобто відчуває, як б'ється серце, тут також машинний переклад, відчуває, як б'ється серце, і воно б'ється дуже швидко. Та прискорений пульс також, ну, типу, серцебиття тут, пульс тут. Я не бачу своє відео, тому не знаю, чи ви перше там пульс на руці, серцебиття буде. Пітливість, тремтіння та тремор, тобто задишка. Задишка це коли я дуже часто дихаю, задуха це я, мені не вистачає кисню. Біль або дискомфорт в грудній клітці, нудота або неприємні відчуття в шлунку, запаморочення, нестабільність або ну, тупості тут знову ж таки машини треба, але це як ніби людина не відчуває, як ніби втрачає контроль з реальністю або з власними органами чуття. Дереалізація та деперсоналізація це означає, здається, що це не зі мною відбувається, або що це не відбувається насправді. Тобто я як ніби фільм дивлюся. Дикий страх втратити контроль або збожеволіти. Тобто реальне відчуття, що ну, де все, я от дахом їду. Як ніби, ну, тобто це, що я не контролюю, я відчуваю реальний жах. Прям дуже інтенсивний. Парестезії, тобто, як, знаєте, коли відсиділи ногу і встали. Тобто або я її не відчуваю, або вона... Ну, типу, ці поколювання неприємні. Озноб або припливи. Припливи це коли раптово дуже спекотно. В конкретних місцях. Ну, може бути не все тіло, може там обличчя, груди, ще якісь частини тіла, тобто раптово дуже гаряче або дуже холодно. І важливі особливості це те, що вони повторювані, тобто панічні атаки це неодноразова подія. Вони несподівані, тобто немає чіткого зв'язку з явищами зовнішні. Тобто це не те, що я кожного разу виходжу на вулицю, і в мене панічна атака. Я не знаю, коли вона буде. Я прокинувся від панічної атаки, я там, не знаю, на пробіжці був панічна атака, я там, не знаю, їжу готував панічна атака. Тобто немає стимулу. Немає такого, що, типу, я думав про жахливі речі, які відбуваються в світі, і в мене була панічна атака. Ну, таке теж може бути, але це не має стабільного зв'язку причини і наслідок. Зазвичай. Також обов'язково хоча б один раз на місяць має бути постійна тривога, ну, антиципаційна, тобто я очікую, що це станеться. Я тривожусь, от я боюсь, от зараз в мене буде, от зараз в мене буде, от зараз в мене буде, я боюсь. Страх втрати контролю, збожеволіти або померти. Страх раптової смерті також один з симптомів. І значна зміна поведінки це означає, от тут я починаю уникати. Я кожен раз, коли я типу, в мене була панічна атака в метро, більше ніколи в метро не піду. В мене була панічна атака на кухні, більше ніколи на кухні не піду. Та? Тобто, навіть якщо це нерегулярно, все одно один раз сталося, я більш туди, ну, тобто я буду уникати подібних ситуацій. Депресія. Це другий за поширеністю психічний розлад. 5% дорослих страждають, більше жінок, ніж чоловіків. Основний ризик це самогубство, але також непрацездатність і сильне погіршення якості життя, як і при, до речі, тривозі. Є ефективне лікування для всіх ступенів важкості, тяжкості, складний момент перекладу, як і інші розлади, спричиняє труднощі в усіх. До речі, також критерій психічного розладу один з, це те, що зазвичай в більшості діагнозів вони стосуються всіх ситуацій. Тобто не те, що в мене депресія вдома, а на роботі немає. Якщо це саме розлад, він стосується всіх сфер життя, зазвичай. І зазвичай депресію класифікують, ну, типу, за ступенем тяжкості, та легкий, помірний або важкий. І від цього трохи залежить курс лікування. Критерії це пригнічений настрій,
Втрата задоволення або цікавості до інтересу до діяльності. Тобто раніше любив бігати, зараз не люблю. Раніше любив співати, зараз не вставляю більше. Причому ніщо, що раніше прям сильно радувало, перестає радувати, перестає приносити задоволення. Тобто мені вже більше нічого не цікаво, я вже більше нічого не хочу. Тобто цей стан, коли я би хотіти, але не можу. Це, на жаль. Так, депресивний епізод це не просто мене там, то мені добре, то мені погано. Мені стабільно погано. Тобто мінімум 2 тижні, але зазвичай, звичайно ж, довше. Ну, хоча зазвичай, регулярно довше, просто критерії. Тобто ми починаємо говорити, що це депресія через 2 тижні таких симптомів. Але депресія це означає, мій настрій майже не коливається вище 5 з 10. Зазвичай ще нижче. Тобто нема такого, що мені то погано. Це вже трохи інше. Та? Але це не просто коливання настрою. Це хронічно знижений настрій. І не просто настрій, а загальний стан. Тобто, як ніби, якщо ви колись пили дуже багато алкоголю, то ви трошечки можете зрозуміти депресію десь на тому моменті між тим, як ви випили дуже багато, і тим, як ви йдете у ванну і лишаєтесь там на всю ніч, обнімаючи унітаз. Оце той стан тільки регулярно. Тобто притуплений, пригнічений, мені погано, я нічого не можу, я не, ну, типу, я не розумію, що відбувається. Стан при депресії дуже схожий на, ну, таку прям дуже сильну пригніченість. Це також може бути трохи схоже на, якщо ви колись бачили людину з шизофренією нелікованою, то ви бачили людину зі зниженим афектом, те, що називається, дуже мало емоцій людина може виражати. Це те, ну, схожа ситуація з депресією. Людина може не відчувати взагалі нічого, окрім болю і смутку. Тобто, ну, прям важка депресія, це означає, я не відчуваю взагалі нічого, або мені виключно погано. Тобто, в мене взагалі відсутнє задоволення як таке. Моє задоволення це мені трохи менш боляче. Тому люди, які переживають депресію, переживають, тобто не помирають від неї, насправді є людьми, які пережили пекло. Заживо. І це дуже важливо не знецінювати. Бо саме депресію зазвичай називають простолінню, просто людина там, не знаю, недостатньо зайнята, або недостатньо зріла, або ще щось. І проблема в тому, що частиною симптомів депресії є самозвинувачування і постійне відчуття провини. Тобто ці слова падають конкретно, ну, в серце болю людини. Вона вам вірить, коли ви це кажете. І ненавидить себе за те, що не може, тому що реально не може. Коли мова йде про легку депресію, має, ну, як я казала, в ДСМ зазвичай є основні критерії і додаткові. Для легкої має бути 4, 4 2 з основних, 2 з додаткових. І легка депресія означає, що людина все ще більш-менш функціональна, просто дуже погано. Помірна депресія це 6, 2 з основних, 4 інших. І зазвичай при помірно важкій або середньоважкій депресії вже є порушення діяльності. Тобто людина стає більш обмеженою, вона менше може працювати, перестає соціалізуватися, тобто якась частина життя страждає точно сильно. Для важкої депресії всі основні критерії мають бути присутніми, плюс 5 додаткових, в сумі не менше 8. Але це, напевно, важливо більше для діагностики саме по всім. Окей. Важка депресія це означає інвалідність, також це означає ризик суїциду, також може бути навіть психотичні симптоми, тобто марення, тобто, ну, або маячіння, або галюцинація.
Власне, основні критерії, оці ти ж казала, мають бути два з основних: низький настрій, тобто постійно знижений, ненормально знижений, так? Втрата інтересу або втрата можливості відчувати радість або задоволення, це другий, і зниження рівня енергії і пришвидшена стомлюваність. Тобто я втомлений вже там, або вранці вже прокидаюсь втомлений, або там кілька годин пройшло, я тобто швидше сильно втомлююсь, ніж зазвичай. Також важливий, ну, так, диагностика, не має бути манії або гіпоманії. Тобто не має бути те, що називається патологічно підвищеного настрою, взагалі за все життя. Тобто не має бути так, що зазвичай я депресивний, але от там, не знаю, кілька тижнів навесні мене вштирює, я працюю як шалена бджілка. Це вже інший діагноз. Далі. Додаткові критерії – це самокритика, зниження самооцінки впевненості, почуття провини, постійні самодокори, думки про смерть, плани про самогубство або суїцидальна поведінка, тобто конкретна вже реалізація цих планів, самопошкодження в тому числі. Когнітивний розлад означає порушення мислення, людина повільніше мислить або складніше їй і не може зосередитись. Тобто не може утримувати увагу, але трохи інакше, ніж при тривозі. Тобто людина просто вимикається. При тривозі людину виносить в інші думки. При депресії зазвичай людина саме прям вимикається або тихенько відпливає. Не знаю, чи важлива ця різниця. Також загальмованість або навпаки збудження. Тобто тут може бути іноді люди з депресією. До речі, важливий момент. Люди з депресією можуть маскуватись. Люди з депресією можуть навпаки намагатись компенсувати, бути для всіх хорошими, не дай Боже, нікого не ображати, не напружувати, посміхатися. Та? Був колись флешмоб обличчя депресії. Люди перед тим, як скоїли суїцид. Абсолютно нормальні личка, та? Щасливі, доволі, задоволені, все нормально, життя прекрасне. Людина з депресією не хоче напрягати інших зазвичай. Часто, якщо є сили, всі сили йдуть на те, щоб ніхто ні за що не дізнався. Також важливий момент – не звинувачувати себе, якщо ви не знали. Просто будьте добріші до людей. Також порушення сну, порушення апетиту може бути в обидві сторони. Або дуже багато спить, або дуже мало спить, або дуже мало їсть, або дуже багато їсть. Чому саме так? Не дуже знаємо. Основний ризик при депресії, звичайно ж, це суїцид. І якщо ви думаєте про суїцид, дуже важливо пам'ятати, що ви не одні, і не лише ви це проживаєте. Тобто є люди, які проходять через це зараз. Є люди, які пройшли через це і вижили, і їм зараз краще. Є люди, які знайшли допомогу. І ви можете бути одним з них. Якщо є можливість поговорити з людиною, якій ви довіряєте, про ваші відчуття, можна повідомити, що мені важливо, щоб мене просто вислухали, там не давали рішень, просто вислухали і прийняли. Тобто повідомити, яка реакція є прийнятною, тоді може бути легше і безпечніше. Поговорити з медичним працівником, лікарем, консультантом або навіть гарячою лінією. Зазвичай там людей тренують і зараз особливо. Даний період в нас дуже в Україні дуже багато сервісів, які пропонують таку допомогу, і які вже мають більше досвіду тренування. Тобто допомога є, і вона, ну, ви можете її отримати безкоштовно. Також є групи підтримки, їх можна знайти або онлайн, або в Гуглі, або в Телеграмі, або на UA Mental Help, здається, є такий ресурс. Якщо треба, звертайтесь, ну, навіть якщо комусь треба подібні ресурси, звертайтесь, я відповім. Телеграм. І якщо ви вважаєте, що ви на межі, коли ви можете скоїти суїцид, тобто коли ви втрачаєте контроль, зв'яжіться з будь-якою доступною службою, з будь-якими доступними людьми. Тому що, ну, ця межа, вона дуже тонка. Краще навіть, ну, в такому стані краще навіть госпіталізація, ніж нічого. Тому що доки ви живі, все ви праві. Один з доволі недооцінених ризиків і станів – це післяпологова депресія. Насправді набагато більш типовий стан, ніж люди думають.
І дуже часто саме жінки після пологів не отримують достатньої підтримки, розуміння і допомоги. Дуже важливо бути уважними до стану молодих матерів, тому що ну, не тільки тому, що складно підібрати ліки, які безпечні для дитини також, але також тому, що це може дуже швидко прогресувати і померти може і матір, і дитина. Тому, якщо ви бачите, що навіть не так, якщо у вас є вагітна жінка або молода матір, слідкуйте за нею 24 на 7 і, будь ласка, будьте до неї ніжні. І уважно. Якщо що, звертайтеся за допомогою. Якщо ви бачите симптоми депресії, звертайтеся за допомогою одразу, не чекайте, тому що це може бути дуже швидко і дуже небезпечно. Ключові факти про самогубство: 700 людей, 700 тисяч людей помирають на рік через самогубство, і набагато більше людей вчиняють спроби самогубства. Тобто часто людина спочатку вчиняє спробу, і потім вже наступного разу їй вдається. Тобто не завжди вдається з першого разу, але це великий ризик. Навіть загрозу самогубства не можна сприймати легко, не можна знецінювати, і особливо в підлітків, тому що в них підвищений ризик того, що вони дійсно скоюють самогубство. Тобто краще допомагати. Ні, не краще, просто єдиний вихід – це допомагати, підтримувати і шукати допомоги спеціалізованої, тому що також дуже великий ризик, і в основному та, це четверта основна причина смерті серед молодих людей. І, напевне, не дивно, що більшість самогубств відбувається в країнах з низьким і середнім рівнем доходу. І, як не дивно, способи, які більшість обирає, не є легкими. Тобто пестициди, повішення, вогнепальна зброя – це нелегкі способи. Це, ну, нелегко доступні. Ну, якщо так подумати, це ще один показник того, що люди дійсно дуже сильно страждають. І на тому етапі вже не бояться навіть болю. Власне, це суїцид – одна з причин, чому так важливо, ну, життєво важлива дестигматизація. Що? Це може бути останньою краплею. Ну, тобто стигма, осуд, знецінення, психологічне насильство в сторону людей з психічними розладами може бути останньою краплею для них, тим, що підштовхне їх до краю. І також це означає, що люди не звертаються за допомогою саме через те, що вони бояться цього осуду. Тобто не шукають допомогу, не отримують допомогу, вірять, що я ж мужик, я справлюсь сам, або я ж жінка, я справлюсь сама. Типу, 100 років назад проблем таких не було, якось там вижили, там мої батьки мали проблеми, якось я нормально виріс і так далі. Всі ці ідеї, вони в сторону стигматизації, вони заважають нам жити, заважають людям отримувати допомогу і навіть думати про те, щоб отримувати допомогу. Ці стереотипи шкодять кожному, і дуже важливо від них позбавитись. В тому числі на державному рівні. Тому що скільки країн в світі? Більше 200? Більше 300? 400 чимось? Я не пам'ятаю, скільки конкретно. Ну, типу, лише 38 з них повідомили про наявність національної стратегії запобігання самогубства. Лише для 38 країн ця проблема достатньо важлива, аби хоча б план мати, не те, що виконувати, просто мати. Це означає, що проблема, знову ж таки, як я казала на початку, системна. Це проблема спільнот, яку треба вирішувати на спільному рівні. Але кожен з вас, який відмовляється від стереотипів і підвищує свою освіченість і усвідомленість в даних питаннях, сприятиме дестигматизації і сприятиме покращенню стратегії, якщо ви будете розповсюджувати ці знання далі. Власне, руйнування стереотипів, руйнування табу є важливими для того, аби країни почали щось робити з цим, аби люди, спільноти почали щось з цим робити. І те, що важливо, хоча навіть ви особисто можете не помітити людину з депресією або людину, яка йде вчиняти самогубство, але самогубством все ж таки можна запобігти. Є ряд заходів на різних рівнях. У ВОЗ є програма Life Live, і вона включає наступні ключові втручання – це обмежити доступ до засобів самогубства,
Тобто прибрати все, що може бути для цього використане, з доступу людини. Якщо ви бачите людину з депресією, з важкою депресією, або бачите людину, яка, як вам здається, або як вона каже, планує самогубство або думає про самогубство, прибрати все, що може бути використано для самогубства. Будьте креативні. Не тільки все гостре, та все, що ви можете. Ну, тобто, можете запитати людини, які в неї плани забрати ці засоби, але слідкувати за людиною треба слідкувати. Бажано 24 на 7 мати когось поряд, мати нагляд. Далі. Це вже ну, не на індивідуальному рівні, та це взаємодіяти з засобами масової інформації для повідомлення про що це відповідає, тобто підібрати спосіб, як про це повідомляти, аби не викликати. Я не знаю, я не пам'ятаю, як цей факт називається, але підлітки часто повторюють приклади, скажімо, неправильно. Виховувати у підлітків соціально-емоційні життєві навички. Ну, банально, навички базової емоційної саморегуляції, просити про допомогу, говорити про свої почуття прямо і мати власне підтримку, аби батьки були приймаючими. Це також більше на суспільному рівні, тому що це має бути і шкільна програма, і ну, свого роду тренінг. Але навіть на рівні сім'ї, якщо ваш підліток вміє визначати свої емоції, вміє їх розуміє, звідки вони беруться, розуміє, що з ними робити, розуміє, що не всім думкам варто вірити, і знає, що ви завжди його приймете, зрозумієте і підтримаєте, це вже краще. І ранні виявлення, оцінка, лікування та спостереження за будь-якою особою, яка схильна до суїцидальної поведінки, знову ж таки, системне. Не ігнорувати людей, які погрожують самогубством, не ігнорувати людей з депресією, допомагати виявляти і оцінювати стан людей загальний і мати давати їм допомогу, яка їм необхідна, замість знецінювання осіб. І звичайно ж, вони мають іти пліч-о-пліч з аналізом ситуації, співпрацею різних секторів, підвищенням у бізнесі спільноти в цілому і купою інших. Політичних більше вже питань і урядових. Знову ж таки, це частина саме з сайту ВОЗ, це не тільки для вас особисто, а і для урядів. Лікування це КПТ та антидепресанти, зазвичай комбінація краще, для легкої допустима чисто психотерапія, для помірної комбінація, для тяжкої тільки комбінація. І іноді також не лякайтесь, якщо вам чи вашим близьким призначили комбінацію з антидепресантів, протитривожних та атипових нейролептиків. Це нормально, це перевірена схема. Зазвичай. Можна перевіряти дослідження комбінації ліків на PubMed, якщо ви сумніваєтеся, що ваша схема вам підходить, і говорити з лікарем, якщо ви, якщо щось не так, якщо є якісь побічні дії, якщо недостатній ефект, то говорити з лікарем, змінювати схему, це реально. Так, важливо пам'ятати, що ліки призначає тільки лікар. Медикаментозне лікування призначає тільки лікар. Самостійно обрати схему лікування ризиково і зазвичай неефективно. Тобто, якщо ви колись пробували лікуватись самі і не вийшло, це тому, що ви пробували лікуватись самі, а не тому, що антидепресанти не працюють. Так? Також різні групи, і навіть різні препарати однієї групи, можуть мати різні особливості, різні протипоказання і різні особливості ефектів. Різні люди також можуть по-різному реагувати. Тобто ваш індивідуальний метаболізм, ваше конкретне тіло може реагувати на конкретний препарат інакше, ніж тіло вашого друга або сина мамини подруги, який вам ці ліки порекомендував. Не треба так робити, йдіть до лікаря прямо. Це що я казав, та важливо повідомляти лікарю про ваш особистий досвід для корекції схеми, якщо це необхідно, або навіть про те, що це працює. Аби ви були в тандемі, ви з лікарем. Разом боротись проти проблеми, а не без проблеми проти лікаря, так? Але обирати в реаліях нашого життя дуже важливо обирати правильного лікаря, який до вас дослухається. Тобто не дослухається до вас як до експерта з Google, а як до експерта з вашого власного стану. Тобто не знецінює ваші емоції, почуття, симптоми і так далі, а допомагає вам і готовий до кооперації. Також важливо пам'ятати, особливо при лікуванні депресії, більшість препаратів, що використовуються, мають накопичувальну дію, тобто ефект накопичується з часом,
і мають мінімальний період приймання, аби це мало сенс і давало результати. Тобто, якщо ви приймали антидепресант кілька місяців, ви потім перестали, це не допомога, це не лікування. Антидепресанти приймаються від півроку до року. Зараз при підвищеному навантаженні кажуть мінімум 1,5-2. Це нормально і необхідно. Далі. Ми не знаємо, чому виникає біполярний афективний розлад. Критеріями є два типи біполярного афективного розладу: перший тип, другий тип. І біполярний тип першого розладу це манія плюс депресія. Другий тип, здається, це уніполярний, тобто тільки депресія, але циклічно. Тобто особливість біполярного афективного розладу в тому, що це періоди, тобто це хвилі зниженого і підвищеного настрою, але патологічно зниженого, патологічно підвищеного. Обидва стани, що манія, манія, гіпоманія, що депресія при біполярному афективному розладі, знижують функціональність. Тобто людина, у якої є біполярний афективний розлад, в період загострення має знижений функціонал, має проблеми в різних сферах, але зазвичай під час гіпоманії не усвідомлює цього. Тобто гіпоманія – це не коли ми випили багато кави і нам так добре, що ми робимо всі справи швидше, краще, а нам здається, що ми можемо все, що ми там, Господь Бог на спідах, а насправді ми носимось по місту волі і нічого не встигаємо. Іноді, на жаль, при манії дуже часта проблема це хаотичний сексуальний, проміскуїтет, коротше кажучи, без захисту. Тому велика проблема для людей з біполярними афективними розладами це небажання вагітності. Тому що вони, в стані манії людина може взагалі не думати про такі нюанси. В неї все чудово, в неї все добре. Тобто вона грандіозність, завишена самооцінка. Людина не може спати, вона дуже багато говорить швидше, ніж я зараз. І навіть менш осмислено, тобто взагалі може бути зовсім незрозуміло. Дуже легко відволікається. Це як, напевно, навіть гірше, ніж при ADHD. Дуже багато психомоторне збудження і підвищення цілеспрямованої активності, це означає, що людина прям дуже-дуже втомлена, дуже-дуже напружена, але дуже активна, як Карлсон з моторчиком. Постійно щось робить, постійно якісь ідеї, постійно про щось дуже-дуже важливе думає в неї, геніальні ідеї, геніальні якісь винаходи. Вона може все. І вона взагалі не думає про наслідки. Тобто жодної усвідомленості про те, що в дії є наслідки. Плавати взимку в брудній річці це дуже круто. Та стрибати з якихось небезпечних місць це дуже весело. Не спати, не їсти, бігати дуже-дуже радісно. Тобто людина повна невідповідність між рівнем енергії та рівнем навантаження. Тобто дуже високе навантаження, дуже високий рівень енергії. Що, звичайно, призводить до виснаження, але без лікування манія може тривати тижнями і навіть місяцями. Типово, що чим довше і чим глибша манія, тим довше і глибша депресія. Тобто є зв'язок. Якщо проблема зазвичай при біполярному афективному розладі в тому, що люди не хочуть прибирати манію, їм дуже добре, вони щасливі. Вони не хочуть позбавлятися манії, тому зазвичай не хочуть приймати ліки. Що означає, що чим їм краще в манії, тим їм гірше в депресії. Так, гіпоманія – це менш інтенсивна манія і менш тривала. І не настільки вона порушує рівень функціонування людини. Але зазвичай все одно, тобто режим, робота, стосунки, все йде в трубу в такі періоди. В манії, тому що людина всіх бісить, в депресії, тому що відсторонюється і ізолюється. Також особливо тобто відмінність депресії при біполярному афективному розладі. По-перше, в тому, що це, тобто, це циклічний розлад.
вона повторюється там. Приходить, ну, як хвилі, приходить, іде. Зазвичай, до речі, також може бути пов'язано з сезоном. Це може бути сезонна депресія, особливо. Але депресія при біполярному афективному розладі частіше проявляється тим, що людина дуже багато спить. Тобто, при традиційній депресії все ж таки порушення сну йдуть більше в сторону якості і зменшення кількості. При біполярному афективному розладі все ж таки частіше людина може весь день спати, прям реально дуже відчувати дуже сильну важкість кінцівок, дуже сильно бути заторможеною, більш характерні психотичні симптоми, тобто маячіння, галюцинації. Ну і звичайно ж, та при біполярному афективному розладі є така ж річ, як манія. Зазвичай має ранній початок, велика кількість епізодів, і зазвичай є спадковий елемент. Ну, тобто, це. Так, це захворювання, яке передається спадково. Лікування інакше. При біполярному афективному розладі антидепресанти рідко призначаються або не призначаються зовсім, тому що можуть спровокувати манію. Для лікування біполярного афективного розладу традиційно використовується літій або кветіапін або вальпрат. Тобто протисудомні іноді використовуються також. Але типово це літій або кветіапін. Тож, якщо у вас є такий розлад, це ті ліки, які в першу чергу будуть призначати. Якщо ні, питайте лікаря, чому. До речі, взагалі завжди хороша ідея. Питайте в лікаря, чому він призначає саме те, що призначає. Не тому, що лікарі там погані і не знають, а тому, що коли ви розумієте, що і на що ви приймаєте, вам легше це приймати далі. Усвідомленість дуже важлива для підтримування схеми лікування, а у випадку біполярного афективного розладу. Пожиттєве лікування є необхідним для збереження функціоналу і хорошої якості життя. Далі, розлади розвитку, нейропсихічного розвитку, англійською neurodevelopmental disorders, з термінологією все ще є невелика проблема. Але я скоротила як НПР, в МКБ це. Українською розлади нейропсихічного розвитку, англійською neurodevelopmental disorders 06 код шукайте, якщо цікаво. Тож, в цю категорію входять розлади аутистичного спектру, ADHD, DAMP це ADHD плюс зниження моторики, сприйняття та переключення уваги. Це диверсивність, це переключення уваги. Тіки або синдром Туретта, обсесивно-компульсивний синдром і розлад навчання або труднощі з навчанням це група розладів, тобто дислексія, затримка розвитку, розмові відсталість і так далі. Вони характеризуються схожими симптомами, вся ця група, і об'єднуються під категорію ESSENCE, це з англійської мови ранні симптоматичні синдроми, які, як це, мотивують оцінку, клінічну оцінку розвитку. Часто, не часто, іноді ці розлади можуть комбінуватися. Що мається на увазі, людина може мати більше, ніж один такий розлад. Це більш типово, тому що етіологія це або порушення хромосомні, або порушення вагітності, тобто патологічні пологи і проблеми під час вагітності, або токсичні якісь впливи. Власне, ключові стартові симптоми це проблеми соціальної взаємодії. Це все для дітей та починається в ранньому дитячому віці. Проблеми з соціалізацією, проблеми з комунікацією, контролем імпульсу та активності, проблеми з увагою, проблеми з навчанням. Те, що казала, та причини це або певні генетичні симптоми і хромосомні порушення, ушкодження, ну, асфіксія, травма, отруєння, тобто. Під час вагітності алкоголь, наркотики або важкі метали, або проблеми під час пологів або внутрішньоутробного життя, тобто нестача кисню. Це про генетику і ці розлади, це про критерії. Те, що важливо. Якщо скоріш за все, в дитини це є, якщо є затримка мовного розвитку, тобто дитина або не говорить, або говорить сильно пізніше, ніж варто. Було б. Є спеціальні таблиці перцентильні, які показують, коли дитина що має робити. Їх можна подивитися онлайн. Стриманість або компульсивність, тобто людина або надто стримана, ну, дитина,
не може щось робити, не може собі дозволити щось робити, бо надто боїться. Або компульсивність це означає, що не контролює, що вона робить. Хочеться, зробила, тобто відсутність контролю дій. Подумав, зробив. Стереотипні рухи або тіки, ну тобто постійний однотиповий рух, не пов'язаний з якимось, тобто це не мова знаків, а саме не те, що людина хотіла б робити. Окей, стереотипні рухи. Труднощі з надмірною активністю, концентрацією або труднощі з навчанням, тобто людина не може переключати увагу. Або навпаки, надто переключає увагу і не може концентруватися, і не хоче змінювати діяльність. Не хоче, не означає, каже ні, а означає те, що казав при розладах аутистичного спектру, влаштовує істерики, не може заспокоїтись, не може продовжити діяльність до отримання бажаного. Вирішена рухова незграбність, тобто людина не може контролювати кінцівки. Або дуже багато, ну тобто не може контролювати тіло. Немотивована агресія, тобто, як ніби напади агресії, незалежно від того, що відбувається, людина раптом може стати дуже агресивною. Тому не розуміємо, чому. Машинний приклад. Труднощі в школі означають, що людина не може навчатися, або дуже сильно відстає, або має якісь антисоціальні тенденції і так далі. Булінг, тобто дитину цькують, дитину не приймає спільнота. І, ну, тобто діти можуть бути жорстокими, діти дуже добре бачать, якщо хтось не такий, як всі. І за відсутності шкільної програми з диверсивності прийняття різних, ну, тобто, якщо дітям не пояснювати, якщо немає програми, яка пояснює, що це таке і що з цим робити, діти можуть бути дуже жорстокими до всіх, ну, всіх, хто не такий. Розлади харчової поведінки, що означає, дитина може їсти тільки зелене, наприклад, або тільки щось певної консистенції, або тільки, ну, тобто, дуже бути вибірковою в їжі, настільки, що це може шкодити власне здоровому харчуванню, шкодити розвитку, зростанню дитини, а що можуть розвиватися певні дефіцити. Ну, або відмова від їжі, так далі. Девіантне, невербальне чи вербальне чи невербальне спілкування, тобто надмірно високий голос, нетипові жести, відсутність зорового контакту, також проблеми зі сном. І для аутизму і розмови відсталості відхилення мають спостерігатися тобто для постановки діагнозу відхилення у розвитку мають бути до 3 років. Якщо до 3 років все в порядку, це щось інше. Але іноді, якщо дитина має хороші розумові здібності, і сім'я підтримує і розуміє, і система добре налагоджена, то іноді деякі такі розлади можуть не діагностуватися до шкільного чи підліткового віку за рахунок адаптації сімейної системи. Тобто, ну, щоб ви розуміли, наскільки важливо підтримка сім'ї і соціуму. Якщо ця підтримка налагоджена, дитина може нормально функціонувати до підліткового віку. Тобто люди можуть навіть не зрозуміти, що щось не так. Ну, трохи дивно. Які можуть бути інші причини цих симптомів? Дуже важливо відмічати, якщо ці симптоми починаються різко і спостерігаються також особливо регрес, ну, тобто дитина розвивалася, а потім відкатилася назад. Та дуже, ну, фокус на емоційних та афективних симптомах, є ризик того, що це може бути насильство. Тобто, перш ніж діагностувати нейропсихіатричні порушення, потрібно дивитися, як це почалось, коли це почалось, і бути уважними до оточення і до інших різниця між. Власне, чим відрізняються ці розлади? Роспергера. Цей розлад виключили з МКХ-11 і ДСМ-5, але він часто все ще циркулює. Не завжди зрозуміло, чому, але я так розумію, дуже багато було все вкладено. По суті, тобто це в категорії розлади спектру аутизму, але відмінність синдрому Аспергера в тому, що зазвичай немає затримки мовлення. І зазвичай дитина зацікавлена в соціальній взаємодії. Можуть бути труднощі, але дитина зацікавлена в цьому.
Мономанічні інтереси означає, що звужені та виключно в одну сторону. Типу, найбільш типове це людині дуже цікаві і виключно поїзди, потяги. Дитина знає все про потяги і нічого про тролейбуси. Але про потяги знає все. Тільки потяги її цікаві. В музей тільки потягів хоче йти. Тільки на залізну дорогу і так далі. Тобто дуже звужені інтереси. Рутини або ритуали і агресія до їх порушення, стереотипне невербальне спілкування, в тому числі стереотипні рухи, аномалії голосу, ну, зазвичай аномалії голосу, відхилення мови, формалізм, конкретність і своєрідне вживання слів, це означає, що ну, дитина може говорити як доросла людина, якщо просто, як професор, наприклад, дуже відсторонено може бути. Відсотки це частота, ну, тобто наскільки часто трапляється. Так? Класичний аутизм це виражені труднощі соціальної взаємодії, зазвичай взагалі не спілкуються. Спілкування та зміна діяльності або гнучкість, тобто адаптація. Тріада симптомів, тобто тріада Вінгів, це соціальна взаємодія, комунікація і адаптація. Розлад. Аутистичного спектру ОНС це unspecified, тобто неуточнений, в нас кажуть. Це виражені труднощі в одній із трьох вищезазначених сфер, або менш виражені труднощі в кількох. Це 4 з 12 критеріїв. DSM-4, але зараз DSM-5 вже, але приблизно то саме там. Далі, ADHD 3,7% у важкій формі, тобто 3,7% людей з розвитком мають ADHD. Основні симптоми це порушення уваги і здатності до концентрації, надмірна активність і імпульсивність. І DAMP це ADHD плюс моторна дискоординація, розлади сприйняття і порушення розлади навчання. Власне, розлади навчання це специфічні труднощі, тобто дислексія, дискалькулія і специфічні проблеми з навчанням. Це означає, дитина або не може нормально читати, або не може рахувати. Ну, тобто, щось так працює, що не сприймає людина письмову мову, а це що логічно дуже погіршує життя в школі. Якщо це щось нетипове, то дуже великий ризик, що оточення не зрозуміє, що тут реально є проблеми, і вимагатиме від дитини більшого тоді такі можуть бути додаткові розлади, в тому числі депресія від нездатності відповідати очікуванням оточення. Далі це просто неспецифічні труднощі, детально ми в них сьогодні вже не будемо. Це розумова відсталість, неспецифічні проблеми навчання, затримка психомоторного розвитку, затримка мовного розвитку. Тобто пізніше говорить, пізніше рухається і так далі. Лікування в першу чергу це педагоги і соціальні робітники, плюс адаптація оточення. Краще, якщо дитина ходить в звичайну школу, але має допомогу, тоді вона може адаптуватися і мати кращий функціонал. Тобто дитина з нейропсихіатричним розладом може мати здорове самостійне життя, якщо матиме достатньо допомоги в дитинстві, окрім особливо серйозних тяжких випадків, медикаментозна терапія має сенс лише у конкретних випадках. Це неконтрольована гіперактивність і проблеми з концентрацією, компульсивність, афективні ускладнення. Це означає, що дитина створює дуже великі проблеми для оточення і не контролює свою діяльність взагалі, тобто не може функціонувати без ліків. Виражена агресивність і тільки що, ну, знову ж таки, порушує діяльність дитини. І деякі дослідження кажуть, що зміна дієти може покращити деякі з цих симптомів, але поки що доказова база недостатня. Тобто для розладів нейропсихіатричного розвитку медикаментозна терапія зазвичай не характерна. В нас часто призначають зайві ліки. Це ризиково. Головна допомога це саме соціальні робітники і педагоги, які повинні тренувати батьків і оточення, аби допомогти дитині.
Далі. Прогноз може бути сприятливим, тобто дитина, яка має загалом нормальний рівень інтелекту, може мати абсолютно самостійне здорове життя, стосунки, роботу, просто бути трохи дивною. Якщо мова йде про антисоціальну поведінку і більш серйозні розлади, чим раніше починаються, тим зазвичай серйозніше, можуть потребувати постійної допомоги, тобто пожиттєвої. Дякую за увагу. Я теж вже пливу. Йой, я обіцяла в 2 години вкластись, так? Я думала півтори. Дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною це витримали. Так, тепер PubMed. Перевірити на PubMed. Уникання, дійсно, чим, якщо мова про уникання, чим безпечніше, тим краще. Але краще, коли є допомога, яка дозволяє не уникати, а вирішувати і жити. Вибіркова активація спазм на тремор. Так, тремор це коли трясуться, ну, типу, трясуться руки. Я казала не про спазм, а про фасцикуляцію. Це саме коли частина м'яза скорочується. Коли весь м'яз скорочується неконтрольовано, це спазм. А коли саме всі м'язи різні, то це вже судоми. Але там же і свідомість так. Хотіти, так. Дихання допомагає. Окей, далі питань не було. Тепер в кого є питання, пишіть одразу в цей в чат або кажіть. Є Я питання, якщо поки можна. подихаю і поки водички. Та, питання таке, ну, ти наголошувала на тому, що важлива непримусова допомога, так? І що без запиту людині там не давати порад. А як бути, якщо це близька людина, від якої і твоє життя, і твій якийсь стан залежить, і ти не можеш якби, ну, не реагувати, не хотіти втрутитися і допомогти, якщо людина сама не визнає своїх проблем, не хоче допомоги, не приймає її, то ну, непримусові методи не діють, ну, принаймні на якомусь етапі. Як в Діють, але не таких ці. ситуаціях? Перше, це відмовитись від ілюзії, що ти можеш вирішити проблеми іншої людини, навіть якщо це твоя дитина. Контролювати. Допомогти можна, контролювати не можна. Перша проблема для близьких починається, коли я думаю, що я можу контролювати ситуацію. Я думаю, що я можу це вирішити. Це неправда. Один, по-перше, не можу. По-друге, не можу проти волі людини. Єдині випадки, коли можна примусово допомагати, це ризик суїциду. Тобто людина стоїть з ножем над зап'ястком, ви викликаєте швидку, тримаєте людину, доки швидка приїде, і вколить її дизепам, і відвозите її в лікарню, і так далі. Так? Це примусова допомога. Людина небезпечна для інших, тобто людина біжить з ножем на вас. Ви також викликаєте швидку, поліцію і біжите подалі. Тобто небезпека для себе, небезпека для оточуючих. Єдині дві ситуації, коли примусово окей. Непримусово також означає, що я буду казати про свої почуття. Ні. Велика різниця дитина це чи доросла людина. Якщо це дитина, особливо якщо ви батьки, ваша відповідальність за здоров'я дитини означає, я поговорю з дитиною про те, що мене турбує. Тобто, дивись, я бачу такі-то ознаки, мені тривожно, я хочу, щоб в тебе все було добре. Там, якщо хочеш, розповісиш, коли можеш. Та, я люблю тебе, приймаю тебе таким, який ти є. Я зараз просто накидаю основні меседжі. Це не в такому порядку треба говорити. Та? Тобто прийняття, підтримка безумовна і час. Дуже важливо дати час людині дійти до того, що ну, мені може бути потрібна допомога. Можливо, саме ця людина мені допоможе. Особливо, коли мова йде про депресію, людині важко думати, важко і довго. Тому дати час. Бути приймаючими і бути в діях також приймаючим. Тобто не сказати, я тебе приймаю будь-яким, а потім вранці сказати, гей, піднімайся з котеня, хоч час в школу. Не працює так. Має бути конгруентність. Якщо я кажу, тобто, щоб батьки, стосунки батьків з дітьми мають бути безпечними, це означає, якщо я кажу, я маю робити, ну і мої дії мають бути ненасильницькими. Непримусовість не означає, що я ніколи не заговорю про це більше. Це не означає, що я не пошукаю консультації педагога для себе, як мені, як батьку допомогти дитині. Це не означає, що я не поговорю з педагогами в школі або не знайду якусь кращу школу і так далі.
Це, ну, я можу тишком-нишком підбирати мультики для спільного перегляду, які по темі, і потім вислуховувати все, що дитина про це думає, але це вже таке. Тобто там консультація педагога, консультація психолога, робити все разом і питати дитини не часто, не нав'язливо, але іноді, чим може допомогти, як справи, що тобі цікаво, що тобі подобається. Додавати приємних стимулів, додавати безпечних стимулів, додавати. Ну, якщо дитина хоче поговорити, вона поговорить. Якщо їй з вами безпечно, вона поговорить. Складніше, коли це доросла людина. Якщо це мій партнер, якщо це мій друг, він доросла людина, яка сама відповідає за свій стан. Якщо це не питання кризи, тобто я бачу депресію, я бачу ризик суїциду, окрема ситуація, ризик для життя, інші правила гри. Тобто тоді я починаю бути трошечки контролюючим, я починаю трошечки більше підходити ближче, типу, а як в тебе справа, а як там це, а як може допомогти? А давай разом це зробимо, а давай до тебе приїду, там, не знаю, їжу тобі приготую. То якщо є ресурс, тільки якщо у вас є ресурс. Якщо ви бачите, що людина, ну, бачите реальний ризик, викликаємо швидку, ну, тобто це пряма дорога. Ризик суїциду виклик швидкої. І далі може людина вас буде ненавидіти, але хоча б отримує допомогу, хоча б в даному моменті. Також, знову ж таки, давати, підкидати ресурси. Тобто, ось номер телефону, ось хороший терапевт, якщо є запит. Або запит можна, ну, не коли людина сама до вас звертається, а коли ви питаєте: ось я знаю хорошого, чи можу я тобі дати номер? Та, чи ось я бачу такі-то факти, я турбуюсь, як ти, будь ласка, поговори зі мною. Ви можете попросити про турботу про вас. Якщо людина, якщо мова не про ті розлади, про які ми говорили, якщо мова про аб'юз, якщо мова про будь-яку взагалі будь-які форми насильства, перша відповідальність за себе. По-перше, зупинити насильство, стоп, мені так не окей. По-друге, провести чіткі кордони. Коли ти на мене кричиш, я виходжу з кімнати. Та, і бути готовими до наслідків. Тобто, якщо це продовжується, я встаю і виходжу. Я не граюся в Бога, я не граюся в лікаря, я не намагаюся врятувати людину, я встаю і виходжу. І вже коли я на безпечній відстані, я можу сказати: знаєш, ось тут такі-то є ресурси. Ось так то можна допомогти. Особливо важливо, наприклад, якщо людина залежна, або ви все ще хочете цих стосунків, але в людини є проблеми, ви можете поставити чітку умову. Ми спілкуємося таким чином, щоб це було безпечно для мене. Коли в тебе стільки-то там часу ремісії, ми можемо знову жити разом. Якщо я бачу такі-то ознаки, я іду туди-то. Тобто має бути безпечно і передбачувано. Без осуду, без нічого, просто конкретно по фактах. Те саме з насильством. Якщо ви бачите, що людина саме імпульсивна, а не психопат, тобто якщо в неї є емпатія, якщо ви бачите, що людина щось і хороше для вас робить, а не просто вас використовує, тобто якщо в людини реально проблеми, а не це її стиль життя, ви можете так само дати конкретні кордони. Ти стільки-то в терапії, ми можемо знову почати спілкуватися. Ти такі-то моделі поведінки реалізовуєш, ми можемо жити разом. Тобто дати чіткий план, чіткі кордони. Але ви найперша дія це взяти відповідальність за своє життя на себе. Не терпіти насильство. На початку, Лесь, я відповіла на твоє питання чи ні? Так, Дякую. дякую, да. Андрій. Це правда. Для людини це правда. Це не означає, що ми повинні терпіти насильство. Тобто це важкий вибір. Це нелегко, якщо я люблю людину, якщо я, особливо, якщо я емоційно залежний від людини. Будь-яке насильство зупиняється лише ізоляцією, лише безпечною дистанцією. Ніщо не може зупинити насильство, окрім безпечної дистанції. Ну або смерті. Навряд чи це ваш вибір. Тобто ми не можемо контролювати іншу людину. Вона, звичайно ж, буде певним чином маніпулювати нами, аби отримати бажане. Доки це працює, доти це буде працювати і буде насильство. В мене питання, ти знаєш, Мирославу, що я прийшла обговорювати.
Не факт. Це Лена. Це Лена, яка читала презентацію твою, Панченко Лена. Так, це я. Та Окей. сама Лена. Я, напевне, вже забула, яке то було питання, але будь ласка. О. Отак. Тобто ти кажеш, що ці вади розвитку можуть бути недіагностованими до підліткового віку, і не кажеш, що іноді вони бувають недіагностовані до дорослого віку. Скажи це. Так, вони можуть бути недіагностовані до дорослого віку, особливо в нашій системі. Той приклад про недіагностованість, який я казала, він за рахунок адаптації. Тобто, якщо гарно налаштована система освіти і розуміючі батьки, які підтримують і допомагають, людина може бути достатньо адаптована, щоб не мати проблем до цього віку. Але в нашій системі людина може мати проблеми, але не бути діагностованою. Навіть до дорослого віку, особливо якщо вона розвиває так званий маскінг, особливо там, де є розлади аутистичного спектру, є така штука, як маскування. Якщо нормальний інтелект, людина розуміє, що вона не вписується. Людина розуміє, що інші діють інакше, і вона копіює. Часто, знову ж таки, якщо нормальний інтелект копіює успішно, і може сама навіть не знати, що в неї є проблеми, тому що це, ну, еволюційна, як це? Коротше, мозок вміє адаптуватися до системи. Але в людини все ще будуть певні дефіцити, будуть все ще певні проблеми. Якщо людина не усвідомлює, що в неї є риси певних розладів, може навіть не повні, ну, тобто, недостатньо для діагностичних критеріїв, але все одно ознаки певних розладів, які викликають певні проблеми. Ну, тобто, симптоми без повноцінно, ну, частина симптомів, які не підходять під конкретну категорію, але порушують життя. А якщо людина живе в стигматизуючому середовищі, вона завжди матиме гіршу якість життя через те, що не визнаєте, що в неї є якісь проблеми, тому що це небезпечно. І в нашій системі це дуже часто люди, яким діагностують ADHD або RAS в дорослому віці, тому що в дитинстві всім було накласти на це. Всі просто думали, що, ну, дитина дивна. Та й по всьому. Я досі чую історії від радянських, навіть психіатрів. Що там нормально, ну не говорить до 3 років, та яка різниця? Просто не хоче. Не говорить, бо просто не хоче. Ну, типу, це оцей стереотип про ліниву дитину, це взагалі ідіотизм. Діти це найбільш активні створіння на планеті. Вони хочуть досліджувати, вони хочуть спілкуватися. Якщо воно це не робить, воно не може. Тобто потрібна допомога. Дуже дякую. Це те, що я хотіла, щоб ти сказала. І ще я хочу, щоб ти сказала, для чого нам все ж таки синдром Аспергера. Поясни Дивись, це. наразі для двох. Для того, щоб деякі спеціалісти компенсували своє когнітивне викривлення незворотніх втрат. Друге, це тому, що люди не завжди розуміють, що розлади аутистичного спектру це не лише класичний аутизм. Це не лише класичне, не дивлюсь на людей, сиджу вдома і роблю чіткі ритуали і не можу функціонувати. Це навіть банально трохи інакше сприймаю світ, не можу соціалізуватись без додаткової допомоги, не можу говорити з людьми без мети. Наприклад, одна з ознак розладів спектру аутизму, не весь аутизм, але одна з ознак. Я можу говорити з людьми. Просто мені треба, щоб було чітко окреслена ситуація, сетінг. Ну, знаєте, як в психотерапії, має бути сетінг, має бути план, чітка мета зустрічі і так далі. І, можливо, я не влаштую істерику, якщо це не буде реалізовано. Я просто встану і вийду. Або більше не прийду. Ну, типу, досиджу до кінця, як хороша, порядна людина, і більше не прийду. Ну, типу, я Так, функціоную, дякую. Просто але аутисти розлад є. не люблять цю назву, того я докопалась. Дякую, що ти пояснила. Так, я думаю, що це вже зараз прибрали з DSM, вже прибрали з МКХ. Далі це буде просто наспадити. Я додала лише тому, що це стара назва, яку в усіх на слуху досі. І мені здається важливо, щоб всі почули. Це вже прибрали з МКХ, це вже прибрали з DSM. І це існує зараз просто як пережиток минулого. Раз різні.
Дякую типу, тобі. це спектр. Дякую. Будь ласка, Все, що я тоді хотіла попрошу. спитати. Морі. На мене дують. А можна уточнити ще по термінології, чим відрізняються специфічні від неспецифічних проявів, да? От, ну, просто самі ці терміни? Залежно в чому. Якщо це про специфічні, неспецифічні розлади навчання, це питання термінології і питання чіткості критеріїв. Ну, наприклад, дислексія, дискалькулія, вже ми знаємо, що є якісь ознаки на ФМРТ, не пам'ятаю, чи є на ЕГ, але ну, якісь біологічні маркери ми вже бачимо. І в теорії є якісь більш-менш конкретні причини. Коли мова йде про затримку інтелектуального, зниження інтелекту або затримку психомоторного розвитку, або затримку мовленнєвого розвитку, це може бути все, що завгодно, дуже великий спектр причин, дуже великий спектр симптомів. Ну, тобто, менш конкретно, більш загально, менш специфічно. Якщо мова Просто йде ти про називала приклади чогось неспецифічного, а воно unspecified, так, звучало. зараз є в англомовних версіях скорочення not otherwise specified, тобто не, ну, не специфіковано іншим чином. Це неуточнений. В нас українською це використовується як неуточнений. Наприклад, епілепсія неуточнена. Тобто ми не знаємо, чому. Воно не підходить під всі інші уточнені категорії діагнозу. Тобто воно або ми не провели достатньо дослідження, ми не знаємо, або це щось таке, що типу в категорії, в цій категорії, але ми не можемо, типу, недостатньо симптомів для жодного більш уточненого варіанту, бо в діагнозі зазвичай є кілька уточнених варіантів, і неуточнений означає, що не підходить під ці варіанти або недостатньо досліджений для того, щоб уточнити. Дякую. Я ще хочу запитати, а якщо ти бачиш якісь прояви, які в тому числі от, ну, тебе стосуються і тебе якось ну, напружують, да? Не близької людини, а, наприклад, когось на роботі, там, керівника, скажімо, свого, і ну, от, він тебе там якось ну, пригнічує, наприклад, да? Чи навантажує, ну, я маю на увазі, що ти потерпаєш від його якихось проявів, і ти не знаєш, там є в нього розлад чи немає, ти, можливо, щось підозрюєш, або принаймні ти бачиш, що його поведінка щодо тебе, можливо, Або щодо є в інших мене теж, чи немає. та, що вона якась, ну, не, наче соціально неадекватна. Що можна зробити? Ти ж не можеш, як з близькою людиною, радити щось там, да? Ну, наскільки коректно взагалі можна себе поводити так, щоб себе від цього убезпечити? Це велика проблема. Якщо це юридично дозволено, ніяк. Ну, гарантія – це звільнитись, переїхати, обирати цього керівника кращого. А не гарантовано проговорити, якщо в цій спільноті це окей, проговорити, як вам окей. Ну, тобто поставити кордони професійно. Тобто, можливо, іноді працює, якщо це здорова людина, і це просто людина з низькими моральними стандартами, щоб не матюкатися, то іноді може спрацювати сендвіч. Тобто загорнути свою потребу в її мотивацію. Наприклад, я буду більше робити задач, якщо мені повідомляти задачі, я посилання. Людина хоче, щоб я робила більше, я хочу, щоб в мене була здорова комунікація, я говорю йому, як це досягти. Делегувати правління. Ви мені дали 10 задач і сказали, що ці пріоритетні. Ось так виглядає мій план дня. Від якої задачі мені відмовити, щоб виконати ось цю? Або в який слот мені краще поставити ось цю? Тобто не вирішувати за нього, яке перенавантаження вам взяти.
Зробити план дня, поставити скільки часу, яка задача займає, запитати, як обрати першу, як будувати план дня, щоб йому було окей. Якщо це людина з розладом, наприклад, раз, поспостерігати, яка в людини система сприйняття. Тобто, людина світ бачить словами, картинками, звуками, що важливо, що не можливо, ви говорите дуже гучно. Можливо, ну тобто запитати. Це не ваша проблема адаптувати людину. Але, наприклад, людини з певними розладами можуть реагувати агресією на гіперстимуляцію. Ну тобто, гучні звуки, тригерні якісь слова. Тобто, ви можете спробувати адаптуватись під людину, але ви не повинні. Так? І дуже важливо розуміти, знову ж таки, нагадувати. Я не можу контролювати іншу людину. Я не можу зробити так, аби вона була здорова. Я не можу зробити так, аби вона захотіла. Я можу створити умови зі свого боку, щоб полегшити це для неї. Але контролювати я не можу. Найперший крок відмовитись від ідеї контролю над поведінкою іншої людини. Якщо це в рамках закону, якщо поведінка незаконна, я можу посприяти тому, щоб органи. Як вони там називаються, проконтролювали певні аспекти поведінки людини, але все одно не всі. Чи я відповіла на твоє питання? Дякую, там в Андрія ще є питання. Так, Андрій? Та, привіт усім. Дякую за багато нової цікавої інформації і розширення строя. В мене питання про такий специфічний, досить опозиційно викличний розлад. Можеш кілька слів про нього розказати і як комунікувати з такими людьми? Опозиційно виключний? Викличний. Опозиційно виключний. Ти маєш на увазі розлад особистості? А, ой, ОКР, обсесивно-компульсивний. Ні, не ОКР. Це зараз скажу англійською. А, це поправ, хіба я з перекладами не Oppositional бачу. Defiant Disorder. Ну, окей, не моя сфера, це надто специфічне, Окей, але. розумію. Я зараз гляну, як воно. Я думаю, що це належить до розладів особистості. А до розладів Та, особистості якщо це розлад сьогодні. особистості, то інша категорія. А, Просто Міра надійшла сьогодні. ОДД. Так, ОДД. Так, це близько до, здається, близько до conduct disorder. В нас це зазвичай називають. Якщо я правильно пам'ятаю. В нас це називають поведінковим, але яка це категорія? Точно, щоб тобі відповісти. Так, в нас це називають поведінковими розладами. Фух. Тоді я розумію, про що це, бо в мене трохи так. Я З перекладом розумію, майже складно. 10-та вечора. Так, це було в категорії contact disorder, тут, в тій класифікації, яку я показала. Але це складна штука. Нагадай ще раз повне питання. Як з такими людьми, ну, взагалі, про що це? Я так розумію, специфіку ти не знаєш, це не твоя сфера. Це не ми не знаємо. Ну, Я зрозумів, ця так. категорія розладів, це не тільки я не знаю, це ми не знаємо діалоги в цілому. Тобто, звичайно ж, є люди, які вам скажуть, що це все про насильство в сім'ї, низький рівень життя і бла бла бла. І ну, дійсно в пологах. І це. Має певні наслідки для. Ну, тобто, це функціональний зазвичай функціональний розлад. Функціональний означає, ми не маємо анатомічних дефектів. Ну, тобто, мозок виглядає як нормальний мозок, але працює не як нормальний мозок. За аналогією, це найпростіше це можливо було би описати як бачили колись дементних хворих з деменцією? Не впевнений. Ну, мабуть, бачив,
Частина, Ну, я то частина. бачила. Окей, я поясню простіше. У людей з деменцією знижена активність фронтальної долі, знижений контроль імпульсів. Вони можуть, знову ж таки, цей мій улюблений приклад. Вони можуть ходити голі по вулиці, вони можуть хапати за геніталії інших людей. Ну, тобто, настільки вони розторможені, ну, це називається в психіатрії, звичайно, розгальмовані. Тобто вони не можуть гальмувати імпульси. Все, що в голову приходить, вони роблять. Ну, тобто, ми, коли в нас погіршується функціонування лобних долей, ми стаємо трохи схожі на тварину. Хочу – роблю. Тобто я все ще маю певне розуміння ієрархії, але, ну, типу, не настільки хочу. І я не можу контролювати свої імпульси. Тобто це має певну біологічну основу, що означає, що очікувати, що людина сама себе контролюватиме, нераціонально. Що означає, що необхідно, аби, по-перше, була допомога терапевтів і педагогів, тобто щоб людину навчали з цим жити. По-друге, потрібно, аби ну, може, іноді, якщо це небезпечно для інших, іноді, ну, може включатися і психофармакологія, ну, тобто ліки. Але виключно, якщо мова йде про агресивну поведінку. Ну, тобто, коли так, дякую. Доходить. Але по суті, єдине, що ми можемо зробити, це направити до терапевта, аби, ну, типу, іноді до них можна достучатися. Це як дійсно як з розладами особистості. Тобто, якщо нарцис не хоче лікуватись, від нього можна тільки дистанціюватись. Якщо нарцис лікуватись хоче, йому можна допомогти. Тобто, якщо пощастить, людини є мотивація до змін, є якась мета або власна мотивація щось змінити, бути частиною соціуму. Якщо людина вважає, що вона може вижити сама, від неї треба триматись подалі, навіть якщо вона хороша, бідненька, хвореньке. Тому що інакше мотивація і не з'явиться, доки ми дозволяємо. Ну, тобто тут дуже важлива межа. Коли людина шкодить іншим, не можна це толерувати. Ну, тобто не можна відповідати насильством, а але коли людина толерувати це собі не можна. шкодить? Коли людина собі шкодить, це також не можна толерувати. Ну, тобто, тут примусово, то те, що я казав, та? Але я маю на увазі фізично шкодить, та? Нагадаю. Небезпека для життя, критерій дозволу на примусове лікування. Якщо небезпеки життю і здоров'ю немає, то дистанціюватись, якщо є бажання, то давати контакт спеціалістів, але розлади, в яких людина не кооперативна, одні з найскладніших для лікування, тому не лізьте все самі. Якщо це ваша дитина, ідіть бігом до терапевта, бігом до педагога і разом групою працюєте над тим, аби покращити прогноз для дитини. Це буде складно, це буде довго. Дуже складно і дуже довго. Тобто це реально, це дуже складні розлади, особливо для близьких. Це боляче. Ну, особливо для нейротипових людей це дуже боляче. І це величезний виклик, саме, ну, в основному через те, що часто такі люди не хочуть допомоги, не хочуть змін. Їм окей. Типу. І доти, доки ми влаштовуємо їм повний окей, їм може бути продовжувати окей за наш рахунок. Те саме стосується людей, схильних до психологічного насильства дорослих. Якщо вони можуть собі дозволити продовжувати поводитись як нехороші люди, вони будуть дозволяти собі продовжувати поводитись таким чином, доки є люди, які готові це терпіти. Зрозумів, дякую. І ще хотів розпитати про розлад адаптації. В яку він групу відноситься, і наскільки реально його відрізнити від тривожно-депресивного розладу?
Так, якщо я правильно пам'ятаю, розлад адаптації це близько до гострої реакції на стрес чи щось з нею Так, психіатричне? А, так, окей. Відрізнити від інших тривожних розладів. Перше, початок. Ну, специфічний початок. Тобто це розлад, який ну, конкретно під подію. Та сталося щось не стрес конкретно, та є конкретна подія, яка на яку проявляються симптоми. Відрізняти від ОКР, тим, що ОКР може спровокувати травма, як і депресію, тривожні розлади може спровокувати травма, але якщо це, наприклад, ГТР або ОКР, воно проявляється в усіх сферах життя, в усіх ситуаціях. Якщо це саме розлад адаптації, воно проявляється саме ну, до певного типу дії. Тобто воно більш вузьке. Епічне, так? Селективне більше, так? Так, більш селективне, і іноді людина навіть може пояснити, що з нею відбувається. Тобто може бути краща критика, може бути легше лікувати, тому що ну як? Зазвичай така різка зміна. Ні, я інакше це поясню. ОКР, ГТР, панічні атаки зазвичай розвиваються поступово. Все ж таки. Ну, тобто, не прямо щось сталося і негайно. Щось сталося, і людина починає потроху розвивати ритуали. Щось сталося, і людина потроху починає нервувати просто підряд. Розвиток адаптації більш різко. Щось сталося, і в людини посипалося все. Знову ж таки, не стосується травматичних подій, тобто це ненормальна реакція на більш-менш нормальну ситуацію, на зміни, але не на травму. ОКР це реакція на травму, ГТР зазвичай з раннього дитинства починається, ну, типу, в більшості випадків, так? Ну, не з раннього, а з дитинства, з підліткового віку або з. Але суть в тому, що різний початок і різний прогрес. Більш специфічно. Хоч трохи зрозуміло вийшло. А, так, плюс-мінус так. Дякую. Я тільки Дякуємо, Мирослава. Я хочу запропонувати зробити ще одну зустріч по розладам особистості, якщо Мирославина ласка буде. Ну, давайте про це подумаємо, та? Мирослава зібрала сили Я і про час. це подумаю. Та, Ну, я можливо. одразу хочу сказати, це дуже складна категорія і для лікування, і для діагностики доволі неспецифічна і мало досліджена. А Тобто того я тут і хочу, щоб я вона просто одразу складна. можу, сказати, ми ще недостатньо про них знаємо. Це більша категорія психотерапевтична, навіть ніж психіатрична. В психіатрії їх ставлять, знову ж таки, це діагноз виключення серед діагнозів виключення. І я можу дослідити цю тему далі. Ну, так, можемо про це подумати. Це дійсно хороша ідея, просто якість інформації потенційно може бути трохи нижчою, тому що тут вже є дані досліджень, вже є дуже багато досвіду роботи з цими розладами. І навіть тоді ви бачите, наскільки деякі речі не визначені, ну, недостатньо уточнені, ну, недостатньо відомі. А там ще гірше, там ми ще менше знаємо. Тобто, Тоді це просто відзиваю варто свою бути до пропозицію. цього. Відкликаю свою пропозицію. Це Дякую, що інтерес. зробила роботу Тина. Велику таку. Я радію бути корисною. Так, дуже дякую, що поділилася. Я думаю, що ми всі і багато дізнались, і задумались про деякі питання, поки ти розповідала. От. Дуже дякуємо за цей час. І вам дякую.